12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього вівторка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Перша громада вже проголосувала на виборах президента США. Про це повідомляє агенція Reuters. Мовиться про маленьке містечко Діксвіл-Ноч. Це на кордоні США та Канади. Саме там, за традицією, голосують першими в Україні. Цьогоріч там проголосували всього 6 людей, однак думки розділилися навпіл. За Камалу Гарріс та Дональда Трампа віддали по 3 голоси. Закон дозволяє таким містечкам відкривати свої виборчі дільниці опівночі і закривати їх невдовзі після цього. Однак лише за умови, що можуть довести, що всі, хто хотів проголосувати, це зробили. Я думаю, що президент працює на мене, а не я працюю на президента. Тому цього року найбільша причина, чому я голосую проти Трампа і за Гарріс, це моє відчуття, що я не є ворогом зсередини. Я всередині системи. І якщо я не вірю в того чи іншого кандидата, це не робить мене ворогом. Я був республіканцем більшу частину свого життя, але зараз я перебуваю в конфлікті з цією партією. Як американець, я присягаю на вірність прапору. Я присягаю на вірність Конституції та законам нашої країни. Я не присягаю на вірність президенту. Тож Америка обирає президента. Стартують 60-ті вибори глави держави. Запекла битва триватиме між 60-річною демократкою Камалою Гарріс та 78-річним республіканцем Дональдом Трампом. Очевидно, фаворита немає. Ключова боротьба розгортатиметься у хитких штатах. Там кандидати йдуть нога в ногу, а різниця голосів становить 10%. Йдеться про Пенсильванію, Аризону, Джорджію, Мічиган, Неваду, Вісконсин та Північну Кароліну. Першими переможцями традиційно оголосять ЗМІ за результатами екзит-полів у декількох штатах. Їх опублікують о 23-й годині за Києвом. Переможець цих виборів буде інавгурований 20 січня 2025 року і стане 47-м президентом Сполучених Штатів. І сьогодні ми закінчуємо так само, як і починали. З оптимізмом, енергією, з радістю. Знаючи, що ми, народ, маємо силу формувати наше майбутнє. І що ми можемо протистояти будь-яким викликам, які постають перед нами. Покоління американців до нас вели боротьбу за свободу. І тепер естафета в наших руках. І всім, хто продовжує робити так багато для цієї кампанії, я дякую вам за ваш час, ваші зусилля і душу, яку ви вкладаєте в це. Тож сьогодні я запитую вас востаннє. Чи готові ви зробити так, щоб ваші голоси були почуті? Чи віримо ми в свободу? Чи віримо ми в можливості? Чи віримо ми в обіцянки Америки, а коли ми боремося, ми перемагаємо. Я прийшов сьогодні з посланням надії для всіх американців. З вашим голосом у вівторок я покінчу з інфляцією. Я зупиню навалу величезної кількості злочинців, які прибувають до нашої країни. Щиро дякую вам, Камала і Джо. Я поверну американську мрію, і ми повернемо її сильнішою, ніж будь-коли раніше. Але це все, що вам потрібно знати. Камала зламала її, і ми її виправимо. Наша країна – крива країна. Зрозуміло? Це крива країна, і ми її виправимо. І це нелегко зробити. У день виборів президента американці також віддадуть голоси за нових членів Конгресу. У Сенаті мають заповнити 34 місця, у Палаті представників – 435. Все, що ви хотіли знати про президентські вибори у Сполучених Штатах, заходьте, дивіться на П'ятому каналі. Від сьогодні стартує спеціальний дводенний ефір. Дізнавайтеся першим ім'я переможця і наслідки цього історичного вибору для України. Прямі включення з Вашингтона, аналітичні студії, звісно, оперативні новини. Усе це в нашому етері на Ютубі 5-го і в соцмережах каналу. Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа на 4% пункти. Про це свідчить підсумкове опитування напередодні виборів від PBS News, NPR та Meris. В національному опитуванні Гарріс підтримують 51% респондентів, а Трампа – 47%. За гендером Трамп лідирує серед виборців чоловіків – 51% проти 47%, а Гарріс – серед жінок – 55% проти 44%. Біле населення більше підтримує Трампа, решта – Гарріс. Опитування проводили від 31 жовтня до 2 листопада. Опитали 1297 респондентів, похибка становить 3,5%.
Тож у Сполучених Штатах цього дня вирішується не лише доля американців, а фактично доля всього цивілізованого світу. Звідусіль сиплються прогнози результатів виборів. Мало не кожне видання має власне соціологічне опитування. Чого ж чекають виборці та чи чекають чогось взагалі? Антон Кучеренко розповість. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. Інавгураційна присяга президента США. Пік кар'єри американського політика та омріяні, але такі недоступні лаври для інших лідерів світу. На 4 роки Керманич скидає на власні плечі непосильну ношу – очолити найпотужнішу державу у світі. 3 роки тому на цьому місці був Джо Байден. А хто ж стане його наступником – прогнози різні. Очевидного фаворита немає. If Trump is elected, what we will find is colossal change. Якщо Трампа оберуть, на нас чекають колосальні зміни. В інших інтерв'ю я говорив про це як про спалення будинку вщент. Якщо переможе Гарріс, ми побачимо поступові зміни порівняно з тим, що відбувається за адміністрації Байдена. Вони не будуть різкими. За добу до виборів обидва суперники у найгарячіших точках кампанії – спірних штатах. Камала Гарріс із мітингом у штаті Мічиган, а Дональд Трамп – у Пенсильванії. Кожен виступив перед різними публіками із контрастними меседжами. Гарріс закликає до примирення та діалогу, а Трамп – до боротьби та гарячковості. Я обіцяю слухати людей, які не згодні зі мною. Тому що, бачите, я не вважаю людей, які не згодні зі мною, ворогами. Насправді, я дам їм місце за столом, тому що саме так роблять сильні лідери. Вони так наполегливо борються, щоб вкрасти ці вибори. Подивіться, що відбувається. І подивіться, що відбувається у вашому штаті. Щодня говорять про продовження робочого дня і таке інше. Що хто-небудь чув про це? Ми повинні мати один день голосування і паперові бюлетені. Визначають результат виборів у США ключові штати. І за новим опитуванням від The New York Times, кандидати там зрівнялися. Вирішальної переваги не досяг жоден. Лідерство винятково у межах статистичної похибки. Із 7 ключових штатів Гарріс випереджає Трампа у 3. Це Невада, Північна Кароліна та Вісконсин. Республіканець вийшов уперед в 1 – Аризона. Ще в 3 штатах встановився паритет – Мічиган, Джорджія та Пенсильванія. The polls are just as corrupt as some of the writers back there. Опитування такі ж корумповані, як і ті, хто їх формує. Вони можуть змусити цифри співати та вихвалятися потім цим. Мовляв, у мене є опитування, згідно з яким я на 10 пунктів випереджаю в Айові. А щойно вийшло опитування, де я відстаю на 3. Те, про що каже Трамп, стало неприємною несподіванкою для республіканців. За лічені дні до виборів виникли проблеми у традиційно червоному штаті Айова. Опитування дають Гарріс перевагу над Трампом 47 проти 44%. Демократи вигравали в Айові востаннє ще в 2012 році на шляху до 2-ї каденції Барака Обами. Відтоді штат йшов у доробок республіканської партії. Я була не менш шокована, аніж всі решта. Щодо причин, то припускаємо, це пов'язано з кількістю людей, які в нашому опитуванні визначили себе як імовірних виборців. Тобто вони вже проголосували або сказали, що обов'язково проголосують у майбутньому. Це зростання відбулося серед демографічних груп, прихильних до демократів загалом. Це такі, як жінки, молодь або люди з вищою освітою. Вибори – це стрес і не лише для кандидатів. Під постійним тиском перебувають і ті, хто дає політикам дорогу на вищі щаблі – виборці. Невпинна агітація майже всюди – на телебаченні, у соцмережах та просто неба. Її складно та інколи навіть неможливо ігнорувати. Непокоїть американців і загроза політичної нестабільності. До виборів сталися 2 спроби ліквідації 1 з кандидатів у президенти. І що ж буде далі – виборцям не кортить дізнаватися. Я не в захваті від свого вибору кандидата, але один із них точно отримає цю посаду. Я молюся за те, щоб це був саме мій кандидат. Ось так я і ладнаю з тривогою. Я відписалася від багатьох людей у Твіттері, від більшості політичних акаунтів. Обмежила перегляд новин. Я просто хочу, щоб цей кошмар закінчився. Це велетенська напруга для жінки, матері 2 дочок та бабусі 2 онучок. Я навіть не можу повірити, що мої доньки і моя мати переживають такий самий стрес, як і я. Виборці на межі, але й кандидати поволі видихаються. Мережею блукає відео, як після мітингу Камала Гарріс втомлено куняє прямісінько у літаку.
Антон Кучеренко, «П'ятий канал». Як голосувати, коли ніде? У маленькому селищі на Алясці виборча дільниця не відкрилася. Це сталося на минулих президентських перегонах. Причиною була банальна незацікавленість населення. Тоді в день виборів двері були зачинені, а 189 виборців залишилися без права голосу. Проте цього року ситуацію обіцяють змінити. Єгор Голівець із деталями. Це одне з найвіддаленіших місць у світі. Окрім полярних ведмедів та північних оленів, тут мешкають і потенційні виборці. Це зовсім крихітне місто Кактовік в американському штаті Аляска. Населення менше 300 людей. Деякі з них хотіли проголосувати на виборах президента та бояться, що ситуація повториться, як і 5 років тому. Тоді дільниці просто не відкрилися. Мені було важко зв'язатися зі штатом, щоб вони відкрили дільницю. У нас не було жодної координації, жодного зворотного зв'язку. Нічого про те, як відкрити дільницю і як це виправити. Їхній виборчий суддя звільнився ще до того, як ми розпочали підготовку до виборів. Тож нам було важко знайти когось іншого. Якщо у нас виникне ще одна така проблема, то швидше за все я та мої співробітники силоміць відкриємо дільниці і просто проведемо голосування. Такі випадки для найпівнічнішого штату – не новина. Подібні ситуації були в інших віддалених селах. Десь дільниці взагалі не відкривалися, десь відкривалися із запізненням. Це не просто якась технічна проблема. Це загроза для демократії, кажуть аналітики. Для маленьких спільнот це особливо критично, адже кожен голос може кардинально змінити результат. Потім я почула, що всі говорили: «Стривайте, ми навіть не встигли проголосувати». Тож я знаю, що багато людей були розчаровані. Життя у містечку не зупиняється. Вибори виборами, а сезон китового полювання – головне. На Алясці в цей період починається полювання на китів. Місцеві мисливці готуються вийти в океан. Адже кит забезпечує їжею на місяці вперед. Деякі навіть не помітили, що наближаються вибори і треба йти голосувати. Проте не всім на це байдуже. Влада міста хоче, щоб цього разу вибори таки відбулися. Адже у листопаді Аляска вирішує, хто стане її представником у Конгресі. Ми хочемо впевнити, що у нас все готово для проведення цих виборів. Адже це наше Богом дане право – голосувати на виборах, які вплинуть на те, що відбуватиметься в нашій країні та на нашій землі. Чинна конгресменка-демократка Мері Пентола – перша корінна мешканка, має підтримку громадян. Республіканці теж представляють штат на виборах. Утім, у таких віддалених регіонах, як Аляска, важко забезпечити рівномірний доступ до голосування. Деяким пропонують проголосувати поштою, що дозволено американським законодавством. Погода, віддаленість від великих центрів, людський фактор – усе це впливає на виборчий процес. І це може змінити результат виборів, коли лік іде на одиниці голосів. Місцеві лідери, навіть не зважаючи на те, що держава несе відповідальність за вибори, хочуть виправити ситуацію, щоб вона не повторилася. Вони навчають молодь бути працівниками виборчих дільниць. Вони заохочують людей отримати спеціальні талони. Щоб, якщо щось трапиться і виборчі дільниці знову не відкриються, люди зможуть проголосувати на поштовому відділенні. Уряд штату обіцяє, кожна дільниця буде відкрита, що про них не забудуть. Цього разу сподіваються і кілька сотень мешканців Кактовіка. А їхній політичний вибір, якщо й не вплине кардинально на результати, відображатиме волю саме їхнього регіону. Єгор Голівець, «П'ятий канал». Лінія фронту в цій війні вже не пролягає лише в межах України. Про це заявив генеральний секретар НАТО на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини. Марк Рютте зазначив, що тепер під загрозою і Балтійський регіон, і Західна Європа, адже в разі перемоги Путін не зупиниться. Однак НАТО готовий захищатися від цих загроз. Відзначив генсек і зусилля Києва для вступу в альянс. Він наголосив, що Україна стане членом організації. Натомість Олаф Шольц був не такий оптимістичний. Канцлер Німеччини ще раз наголосив, країна, що перебуває у війні, не може долучитися до альянсу. Запропонував натомість постачати Україні більше зброї. Наголосив, що партнери мають цьому сприяти. Особливо на тлі загрози із КНДР, адже північно-корейські військові зараз воюють на боці РФ. Олаф Шольц нагадав, що Берлін залишається одним із найбільших постачальників зброї Україні.
This is a significant escalation and it щодо Північної Кореї ми тісно співпрацюємо, як ви знаєте, з індотихоокеанськими партнерами. Ми знаємо, що Росія працює разом не лише з Північною Кореєю. Китай постачає товари подвійного призначення і допомагає оминати санкції. І звичайно, ми знаємо, що Іран бере участь у допомозі Росії у військових діях. Тому це мотивує нас активізуватися, робити ще більше. Ich bin der Kanzler. Es geht darum, dass wir Альянс сильний і залишатиметься таким. Ми обидва переконані, що ми повинні продовжувати зміцнювати європейську складову НАТО. Європа зробить значні інвестиції в найближчі роки для збільшення наших оборонних витрат і посилення нашої обороноздатності. Йдеться про спроможність протистояти будь-якій загрозі безпеці у Європі. Чи збиватиме Польща російські ракети? НАТО може розглянути можливість перехоплення ракет над Україною на найближчій міністерській зустрічі. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі в етері польського телеканалу. Радослав Сікорський зазначив, що це питання варто розглядати в контексті самооборони країни. Однак, як визначити допустимі межі, тобто коли можна буде збивати ракети, поки що не знає. Напередодні два члени Палати представників США написали листа до президента Сполучених Штатів. У ньому просили Джо Байдена дозволити Варшаві перехоплювати російські ракети в українському повітряному просторі. Зокрема, ті, що можуть залетіти на територію Польщі. Понад 80 повітряних цілей атакували Україну цієї ночі. Сили оборони збили дві керовані авіаційні ракети Х-59-69 на Одещині, якими ворог вдарив із акваторії Чорного моря. Ще 79 ударних безпілотників летіли з Брянська, з Курська та Орла. Протиповітряна оборона працювала в Одеській, Київській, Сумській та Полтавській областях, а також на Житомирщині, Черкащині, Чернігівщині та Хмельниччині. Оборонці неба по шматках приземлили 48 ворожих дронів і ще 30 впали самі. Один повернувся назад в Росію. Шестеро людей загинули і 16 поранені. Такі наслідки ракетного удару росіян по об'єкту інфраструктури у Запоріжжі. На місці влучання спалахнула пожежа. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зараз там працюють рятувальні служби. Крім того, окупаційні війська завдали 5 авіаударів по Таврійському та Малій Токмачці на Запоріжжі. З реактивних систем залпового вогню з десяток разів росіяни гатили по Щербаках, по Новоандріївці, Новоданилівці та Роботиному. Також били по прифронтових населених пунктах з артилерії та ударних безпілотників. Зруйнували зо півтора десятка приватних будинків. Окупанти вдарили по підприємству в селі Купитолівка, це Харківщина вже. Поранений чоловік там, крім того, дві жінки постраждали внаслідок обстрілу Харкова. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Ворожий КАБ влучив у лісосмугу в Шевченківському районі. У прилеглому будинку вибиті вікна, постраждали дві мешканки. Одну жінку госпіталізували із пораненням, але інша зазнала гострої реакції на стрес. Пошкодило будинки і в Київському районі міста. Там зафіксували влучання по відкритій території. І ще один боєприпас розірвався у повітрі. Під час розмінування після російської дронової атаки загинув 41-річний вибухотехнік поліції Херсонщини. Окупанти упродовж минулої доби прицільно били по цивільній інфраструктурі Херсонського, Бориславського та Каховського районів. Гатили з артилерії, з авіації, безпілотників. Через артилерійський обстріл Борислава поранений чоловік. Ворожі снаряди потрощили вікна і дах багатоквартирного будинку, а також пошкодили 5 приватних осель. Коригував ворожі удари по Одесі та по Миколаєву і формував нову агентурну мережу для країни-окупантки. Служба безпеки затримала військового пенсіонера із Миколаївщини. Чоловік наводив ракетно-дронові удари по позиціях Сил оборони, а також проводив дорозвідку після прильотів. Фігурант також мав розширити розвідувальні можливості загарбників. Він підшукував нових агентів серед знайомих, серед колишніх працівників правоохоронних органів, розпитуючи про їхні настрої. Окупанти завербували агента ще до повномасштабного вторгнення, коли той їздив до Росії. Після початку Великої війни на нього вийшли кадрові співробітники ФСБ і пообіцяли у разі успішної операції евакуювати посіпаку до РФІ, ну і щедро заплатити. Планам агента завадили контррозвідники СБУ, його затримали за місцем проживання. Тепер зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Близько 35 тисяч вулиць та 1500 меморіальних дощок. Саме стільки топонімів перейменували в Україні від початку дії закону про деколонізацію. Як нині триває цей процес і хто ставить йому палиці в колеса, розкаже наша Ганна Рибалка. Вона слухала брифінг громадських організацій і народних депутатів. Тож, Ганно, вітаю тобі словом. Аню, вітаю. Власне, сьогоднішній брифінг народних депутатів та громадських організацій, які стежать за тим, щоб вчасно і належним чином відбувалася деколонізація і декомунізація в Україні, він відбувся на тлі листа громадських діячів та культурних діячів, які мешкають за кордоном, до ЮНЕСКО з тим, щоб, цитата, буцімто не нищити культурну спадщину в Одесі. Так вони називають процес, законний процес, за яким саме Одеса має відмовитися від колоніальної спадщини Російської імперії і перестати нарешті триматися за минуле, тим паче під час повномасштабного вторгнення. І от, власне, діячі, які сьогодні були на брифінгу, це громадські організації, вони підбили підсумки того закону, який діє у нас уже півтора роки, а саме закону про відмову від колоніальної радянської політики та політики Російської імперії, власне, засудження цих символів, які до ось є у низці топонімів України. Чимало, на жаль, ще таких топонімів зустрічається навіть у столиці. Наприклад, як сьогодні нам розказали, що на головному корпусі Київського національного університету імені Тараса Шевченка, червоному корпусі, досі красується пам'ятна табличка, такий барельєф радянським воїнам, де написано про возвеличення, де згадується про возвеличення армії Радянського Союзу. Власне, говорять також громадські діячі про те, що цей процес, на жаль, зараз не у прогресі, а в регресі, зокрема і в Києві. Давайте послухаємо детальніше. Багато музеїв період навіть радянської окупації показують як період, скажімо так, радянський період, в якому все було не так однозначно, економіка розвивалась і так далі. І крім того, треба не забувати, що є дуже багато маленьких музеїв, тому що навіть в київських школах є більше, якщо не помиляюсь, більше 60 музеїв, які були створені за часів совєтської окупації, саме як шкільні музеї, більшість з них були створені якраз для пропаганди так званої великої перемоги. Закон запрацював, власне, влітку 2023 року, вже під час повномасштабного вторгнення. Тоді президент Зеленський підписав закон, який навесні 23-го ухвалила Верховна Рада. Утім, нині і в самих стінах парламенту процес, власне, деколонізації, він триває не так швидко, як би хотілося. До того ж, звертають увагу народні депутати, що і депутати від колишньої фракції ОПЗЖ, депутати проросійські, спрямування, вони дуже часто ставлять палиці в колеса, ну і звертають увагу на те, що і керівництво парламенту не завжди поспішає виставляти подібні законопроєкти, які пришвидшать цей процес до порядку денного. Зокрема, сьогодні депутат Володимир В'ятрович згадав про свій законопроєкт, який пропонує відмовитися від радянської символіки на пам'ятниках Другої світової. І досі ця символіка зберігається, він виступає за її знесення. Ну і, власне, Соломія Бобровська з фракції «Голосу», вона згадала про ту політику, яка нині панує в Одесі. Там також гальмується процес відмови від пам'ятників колонізації. І також вона пояснила, чому, на її думку, це відбувається. Давайте послухаємо. У 2023 році, попри все, нам вдалося навіть через цей парламент провести дуже важливий закон про деколонізацію. Але це виявилося лише першим кроком щодо того, як має проходити деколонізація через той самий український парламент. На жаль, після цього було просто бажання ігнорувати реалізацію цього закону, і нам з колегами, в тому числі з присутньою тут пані Соломією Бобровською, зайняло, напевно, півроку для того, щоб вимагати від керівництва парламенту, від керівництва всіх політичних фракцій в парламенті, що питання перейменування на реалізацію закону про деколонізацію мають з'явитися в порядку денному цього парламенту. У нас є до сих пір в Одесі історія з Горький, навіть нарахую макети ордену Леніна, улюблений багатьма пам'ятники Сак-Бабелі,
Це ще одна сторінка, дуже болюча Одесита. Мені видається, що тут Міністерство культури і військова адміністрація має просто зняти чітку однозначну позицію, навіть Міністерство культури і військова адміністрація, і здійснити цей демонтаж так, як це належить згідно їхнього розпорядження. Загалом, власне, кажуть народні депутати, що і Міністерство культури та інформаційної політики має пришвидшитися в цьому плані, тому що, наприклад, пам'ятник Пушкіну та низка барельєфів ще по Україні російському поету, вони не демонтовані саме через те, що Мінкульт не поспішає виключати його з переліку пам'яток. Аню, передаю слово тобі. Дякую, Ганно, тобі за інформацію. Ганна Рибалка про те, як триває процес деколонізації в Україні. І далі йдемо. Найбільша гендерна подія року. Вже 8-й український жіночий конгрес стартував у столиці. На захід щороку запрошують представників влади, бізнесу, медіа для того, щоб обговорити роль жінок у різних сферах життя країни. На події зараз перебуває наша Марія Дрозд, і вона на зв'язку зі студією. Тож, Марія, про що говорять жінки сьогодні? Аню, сьогоднішній український жіночий конгрес із промовистим гаслом «Жіночий потенціал, нові ролі, нова якість». І це дійсно так, як сьогодні наголошували гості заходу і спікери. Війна показала, що насправді жіночому потенціалу просто абсолютно немає меж. Жінки служать в армії, жінки стають водолазами, жінки активно допомагають армії в тилу, жінки є за кордоном в безпеці, виховуючи дітей, виховуючи майбутнє покоління, вони встигають і освітлювати європейців про наші проблеми і... Власне, таке гасло, нові ролі, які жінки опановують із цією війною, зараз дуже яскраво висвітлюються. І як сьогодні сказала перша леді України Олена Зеленська, дійсно у війні немає абсолютно нічого позитивного, абсолютно немає ніяких переваг, але із цією війною... Жінки, роль жінок у різних сферах життя зросла просто в геометричній прогресії. Давайте далі послухаємо її слово, а також співзасновниці конгресу. Не все, що зараз відбувається, нас згальмує. Поряд із нашими травмами і болем, інколи навіть внаслідок їх з'являються і є можливості. І нам усім, жінкам і чоловікам, варто в це вірити, якщо хочемо будувати нове суспільство. Жінка починає все з нуля на новому місці. Маленьку крамничку відкриває або починає незнайому роботу на незнайомому підприємстві, яка оплакує свої втрати. В той же час вона починає нове зростання. Одне із завдань Українського жіночого конгресу – це зробити жінок видимими, показувати їх силу, стійкість і мужність. Є сотні тисяч жінок, які не потрапляють в хроніки новин, але в тяжкі часи взяли на себе відповідальність за родини, громади і допомоги тим, хто цього потребує. От за сьогоднішньою статистикою на конгресі відомо стало, що зараз у ЗСУ служать 67 тисяч жінок. Як от за словами Олени Зеленської, за її даними, то 20% добровольців серед всіх добровольців в українській армії – це жінки, тобто п'ята частина – це доволі великий відсоток внеску жінок не тільки в тилу, а й безпосередньо в армії. Також жінки-підприємиці, також підприємство, чисельність ФОПів, заснованих жінками, зросла до майже 60%. Це також доволі позитивний показник. І також сьогодні, як і щорічно, відбувається було нагородження відзнакою імені Мері О'Хейген, яку щорічно співзасновниці вручають жінці за визначні досягнення у сфері жіночого лідерства. І сьогодні цією жінкою, цією дівчиною стала Ірина Цибух на псевдо ЧК. Це госпітальєрка, парамедикиня, яка воювала на сході нашої країни і, на жаль, наприкінці травня цього року загинула на фронті. І сьогодні цю нагороду отримувала її матір. І вона зацитувала основні мотиви і бажання своєї доньки, її принципи, її погляди на те, як жінка може вплинути на наше суспільство. Давайте далі послухаємо.
Іринка казала, що найважливіше для українського суспільства – це знання. Я думаю, говорила вона, що для того, аби сталися зміни внаслідок великих потрясінь, вона мала на увазі війну, треба мати освіту. Освіта і знання є ключем до того, аби змінюватися, рости і розширювати свої горизонти. Ми бачимо потребу суспільства у пам'ятанні. Проте у нас є ризик отримати мертву пам'ять про поточну війну. Хотілося б сказати, що ми зробимо з пам'яті тренд, але ми зараз лише намагаємося не дати пам'яті вмерти. Український жіночий конгрес продовжується, і зараз онлайн-трансляцію можна побачити також у нас на ютубі 5-го каналу. Тому дивіться, спостерігайте, робіть свої висновки. Аню, у мене на цьому все. Дякую тобі за інформацію. Марія Дроз була з нами на зв'язку. Ми ж на цьому ставимо крапку. Оновлений випуск «Часу новин» вже о 13-й. Ми сьогодні будемо говорити, ми так і назвали сьогодні нашу частину ефіра «День X», бо, звісно, будемо говорити про вибори у Сполучених Штатах. Станом на зараз ми розуміємо, що віцепрезидентка США Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп уже виступили своїми останніми промовами, якби на цьому все. Як ви вважаєте, наскільки важким буде сьогоднішній день і яке він значення історичне має, власне, для всього світу? Ну і, звісно, нас турбує наше становище і для нас саме. Як підрахував канал ABC News, американський, лідирують в гонці президентів Гарріс і Трамп, інші кандидати шансів мало мають. Тож хтось із них буде президентом Сполучених Штатів. Всі останні вибори в Штатах, мені здається, 4 чи 5, вони видаються такими історичними. Згодом не зовсім історичними стають результати управління президентів США. Тим не менше, нам доведеться працювати з будь-ким, хто стане президентом Сполучених Штатів. І, як на мою думку, для України, звісно, для всіх важливо, хто стане президентом Сполучених Штатів, а це наш основний партнер, і як він буде будувати стосунки з Європою, з Україною, зокрема, це найважливіше. Але мені здається, що для нас зараз найнебезпечніше сам період виборів. Тому що зараз Америка втягується в всю виборчу кампанію. За виборами слідкують і Конгрес, і Сенат. До Сенату ж теж, до виборів, до Конгресу теж. Питання бюджетування, в тому числі воєнного бюджетування, і в тому числі допомоги Україні, воно залежить значною мірою від результатів виборів і від їх тривалості. Тому що хто знає, чим, багато хто говорить, а вдруг вибори закінчаться бунтом чи якоюсь великою склокою між республіканцями і демократами в США, вони будуть з'ясовувати відносини, і це може серйозно вплинути на терміни отримання нами допомоги і на її обсяг. А це дуже критично для нас. Тобто мінімально, що може нас очікувати з важкого, це повторення минулорічної епопеї, коли протягом 5 майже місяців Конгрес і Сенат, Конгрес першим ділом США не міг затвердити обсяги допомоги Україні. І ми пам'ятаємо всі, чим це завершилося. І оце це мінімум, чим може нашкодити нам ця бурна виборча кампанія. А про максимум я навіть не хочу говорити. Тут ще з'явилася інформація. Перша громада Сполучених Штатів вже проголосувала на президентських виборах. Там впритул до кордону Сполучених Штатів і Канади є місцини, вони голосують першими, власне, в країні. Так от цікаво, що там цього року проголосувало всього-навсього 6 людей. Причому 3 проголосувало за Трампа, а 3 проголосувало за Гарріс. Тобто шанси 50 на 50, я думаю, що це таке знакове насправді і перше голосування.
Ну, очевидно, і те, що вони йдуть, як так кажуть, здрюці, то от сам і той накал протистояння, от він може призвести до того, що програвша сторона не визнає результати, і це може стати предметом заворушень. В Сполучених Штатах, що розтягне ще політичну боротьбу і переведе її в не зовсім цивілізований формат якраз на зимові місяці. От в чому проблема. Ну, це, мабуть, на користь Російської Федерації, тому що будь-яка дестабілізація в країні, зокрема в Сполучених Штатах, вона вкрай вигідна Росії. Як ви вважаєте, зараз насправді на кого роблять ставки в Москві? Путін робить ставки на Путіна, звісно. Не на Трампа, не на Гарріс, і ви абсолютно точно відмітили. Йому головна задача російських спецслужб – це не просування та якогось, умовно кажучи, проросійського кандидата в президенти Сполучених Штатів. Будь-який президент буде проамериканським. Він буде президентом Штатів, а не якоїсь, яка навіть не Китай, да, навіть це не головний ворог, а другорядна держава, але просто з кучою ядерних боєголовок. Для Путіна головне внести хаос і в Штатах, і в Європі. Чим більше хаосу буде у керівників так званих Росії, тим краще. Ви пригадайте його стратегію на пострадянському просторі. Росія буде великою державою не за рахунок того, що вона кращою, потужнішою тощо, а за рахунок того, що сусідів опустити їхню економіку, їхню політику, дестабілізувати там обстановку. От на фоні цього Росія буде кращою. Це саме проєцірується і на весь світ. Це так звана доктрина Герасимова, яку військові, ну, власне, не тільки військові, а й політики знають, в принципі, як такий концептуальний російський документ військово-політичній в галузі зовнішньої політики. CNN говорить про те, що Путін навряд чи сяде за стіл переговорів після, незалежно від того, хто переможе в Сполучених Штатах. Як ви вважаєте, чи погоджуєтесь, власне, ви з цією думкою, чи вважаєте ви, що Путін продовжить свої агресивні дії по відношенню до України, незалежно від того, хто переможе, чи Трамп, чи Гарріс? Ну, однозначно, що давайте так. Стіл переговорів – це не те, що зупинення війни. Теоретично, дуже теоретично, Путін може сісти за стіл переговорів, наприклад, навіть не з нами, а з американцями чи якоюсь міжнародною коаліцією, від яких буде вимагати капітуляцію України. Він може сісти за стіл переговорів з українцями, які скажуть, ми готові капітулювати, починаємо переговори. Він скаже, будь ласка, надсилайте знову в Мінськ свого Арахамію, я прийшлю Мединського, вони там поговорять. Але це зовсім не значить, що в цей же момент припиняться бойові дії. Бойові дії триватимуть, і Путін буде вижимати з воєнної ситуації все, що може. І він не бачить, що він програє в війні. Він переконаний, що він перемагає. І зупинка в цьому контексті бойових дій, ну, це для них нонсенс, це не по-російськи. Ну, от ви заговорили про переговори. Мабуть, ви бачили, Радіо Свобода опублікувала проект договору, який Москва запропонувала Україні, власне, в перші дні повномасштабного вторгнення. Це ще 22-й рік. Чи глянули ви, що там пропонував Кремль, і чи схоже воно вам на не на мирну угоду, а на капітуляцію, власне? Ну, Свобода добре попрацювала, власне кажучи, там не тільки так, грубо кажучи, проєкт той самий, пресловутої угоди, яку Лавров до слова і Нібензя називають уже угодою, яку українці порушили. От там
дано навіть динаміку змін підходів Росії за період з, ну, фактично через 4 дні після початку війни, коли вони стоять перед Києвом, і на місяць пізніше стамбульські домовленості, коли вже росіян женуть з наших Сумщини, Чернігівщини, Харківщини. От. Тим не менше, риторика там одна залишається, власне кажучи, це однозначно угода про капітуляцію України. Тобто в один період це жорсткіші вимоги капітуляції, ну, в інший період трохи м'якші умови капітуляції. Але це договір про капітуляцію України. І судячи з риторики російських лідерів, і самого Путіна, і його говорящих голів, як вони кажуть, цілі задачі СВО не змінилися. Путін готовий хоч завтра сісти за переговори про капітуляцію України. І вчора також Єрмак сказав про те, що Україна зараз не веде переговорів із Росією. Каже, домовленості можливі через окремі угоди. А ви як вважаєте, чи є зараз якісь переговори? Бо інформація ж гуляла десь в інтернеті, що це відбувається. Ну, знаєте, як наші американські партнери і європейські деякі партнери кажуть, ну, коли кидають продовження контактів з Росією, вони кажуть, що слухавка телефонна має завжди існувати, вікно для, для обміну думками має залишатись. Схоже, що українська сторона, наше військово-політичне керівництво намагається знайти якісь канали комунікації з Росією, ну, щонайменше по тим питанням, які нам болять, це починаючи з обміну полоненими, ті ж самі транзит вантажів з України через Чорне море першим ділом, і, ну, питання у нас стоїть і спроби в перспективі відкрити аеропорти тощо, і тут є поле для переговорів про взаємні якісь неофіційні поступки. От, в першу чергу для українського, з точки зору нашого військово-політичного керівництва. Я не поділяю такий підхід, адже степ-бай-степ ми, от кожен такий крок, він наближає, зближує сторони, да? І зрештою відчуття, коли ти сідаєш за стіл переговорів про капітуляцію після низки секретних чи неафішуємих угод, воно стає, знаєте, для совісті менше дошкульним, ніж коли ти боротьба безкомпромісно триває. Давайте ще, пане Павле, з вами проговоримо ситуацію на фронті. Як ви зараз оцінюєте події там? І ми бачимо, що Росія просувається, ми бачимо їхні можливості, і вони не зменшуються, і є там певні цілі, до яких росіяни вперто йдуть, але натомість там глава Пентагону, приміром, каже, що там за 1000 днів війни Путін не досяг, власне, жодної своєї стратегічної мети. Як ви вважаєте, яким є ресурс Російської Федерації зараз, і наскільки в них є сили, можливості для того, щоб просуватися по території України? Ну, ми всі зараз дивимося на свої сили, бачимо, що в нас нестача ресурсів, так, людських, матеріальних, і це дуже, ну, тривожить, це м'яко сказано. От. Але треба розуміти, що у ворога теж ресурс не безкінечний. І починаючи від маневру резервами російськими в ході наступальної операції, видно, що їм теж людей не вистачає, боєприпасів не вистачає для досягнення їхніх цілей. Тож, коли українці говорять про обвал фронту, от, що завтра росіяни будуть в Запоріжжі і в Дніпрі, ну, це такі заяви робити треба дуже обережно. Очевидно, що на поточний момент цілі російського наступу на сході, вони оперативні, але не стратегічні. Питання вийти на лівий берег Дніпра і продовжити наступ, там, очевидно, це
навіть не розглядається. Зараз їхня задача – захоплення Донбасу. І ті успішні, в оперативному плані дуже успішні дії ворога на Покровському напрямку, на південь від Покровська, всі ці чаші між Покровськом і Вугледаром, Верміївський виступ, Курахівська ділянка. Ну, власне, і на півночі там теж підготовка здійснюється. От ті наступальні дії – це ж продовження тієї ж операції на південному сході. Це на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Це фактично підготовка і зручних рубежів для підтримки сил на півдні. І, очевидно, що мінімум, яку ставлять задачу, ставить противник – до зими, ну, якщо їм це вдасться, це досягти успіху на Донбасі. І, ну, найбільший кому загрожує ділянка, це, чи точніше, агломерація, це от якраз Константинівка, Друщівка, Краматорськ. Ось до них рветься ворог. Другий – це ж наш Сіверський виступ. Це і Слов'янськ, ця ділянка. Загроза начебто далі, але вона послідовно проглядається. І росіяни намагаються максимально взяти з свого успіху, витягнути його по максимуму. І це буде триватиме, на жаль, найближчий час точно. Ну, давайте ще поговоримо з приводу шахедних атак. Цієї осені Росія використовує, всі ми бачимо, в десятеро більше шахедів. Є офіційні заяви, ніж осені минулої. От фактично сьогодні, поки їхали на роботу, одна тривога, друга тривога. Ну, звісно, це впливає. Не може це не впливати на психіку, власне, українців. І, мабуть, ворог цього і, ну, хоче досягнути, щоб ми всі були злі і щоб нам всім було неприємно. А що ви скажете з приводу ракетних атак, чи готуватися до масованого ракетного обстрілу? Бо телеграм-канали, я вже бачу, щодня фактично запускають інформацію про те, що ось-ось буде, бо Росія там накопичила певні ресурси. Як ви вважаєте? Так, дійсно, Росія накопичила ресурси. А готуватись, бути готовими, точніше, до ракетних ударів треба нам бути завжди, тому що ресурс такий у Росії є. І вона його може застосувати в будь-який момент. Про те, що оперативно, тактика, от ті розвідувальні, опосередковані ознаки підготовки до ракетного удару корабельними, наземними і авіаційними засобами, є ознаки певні. Вони дійсно проглядаються, але, ну, є конкретна підготовка, коли там перехідна частота бойового управління, це вже свідчить про години фактично до початку такого певного удару. То цього ще не спостерігається. Є активність стратегічних бомбардувальників на Олені. Точно, збільшилось. Туди перекидання літаків, ну, це за тиждень, 5 днів до удару буває. Ну, це ознака, але це не значить, що удар ось готується. Вихід носія калібрів в Чорне море. Ознака, але теж цей корабель може просто вийти на бойове патрулювання, на бойове чергування, наприклад, по ППО чи ПЧО. Цю задачу вони теж виконують, і це вона виконується в тому числі носіями калібрів. Тобто ці ознаки такі 50-50. Може відбутися, а може і не відбутись, може бути відмінено. От, тож до ракетного удару треба готуватись. Що стосується ударів шахедами, ну, тут до слова теж є такий нюанс. От останнім часом ми бачимо збільшення безпілотників, але це ж не тільки шахеди. Разом так. З шахедами Росія кидає кучу тих пенопластових всяких конструкцій, схожих на шахедів. От, і от частину з тої байди, яка летить, от,
визначити там, це шахет чи не шахет, в повітрі дуже складно. І це виснажує нашу ППО. І очевидно, серед задач, які ставлять росіяни от тими щоденними багаторазовими ударами шахедів, які змінюють не тільки шахедів, оцих всіх, тих, що втрачаються, радіолокаційно втрачаються десь в полі, чорт його знає де. От вся ця байда летить для того, щоб, по-перше, виснажити нашу протиповітряну оборону, по-друге, визначити її райони. І це теж може бути ознакою підготовки до ракетного удару. Тож треба бути, ніколи не забувати, що у нас війна, то у нас дехто намагається закрити на це очі. Це не так. Все дуже погано. Війна триває. І загроза є для вас особисто. І коли Мар'яна Безугла розказує про те, що з повітряних сил там знімають бійців і передають сухопутні війська, ну, часто це правда. І вина в тому не командування, а вина в тому українців, тому що піхоті не вистачає людей. Це наша спільна вас провина. Ну, тут я, знаєте, ще думаю, пане Павло, тут важливо ще, щоб наші високопосадовці комунікували із суспільством, тому що треба пояснювати, так, чому ми стали збивати менше, чому зараз силам оборони важче працювати і так далі. Бо, звісно, коли немає інформації, по Києву просто по кожному району кожен день отак кружляють шахеди, ну і, звісно, у людей з'являються різні в голові думки, чому це відбувається. Тому і тут з'являється пост Мар'яни Безуглої. Ну, звісно, вони на нього реагують, тому що іншої інформації в них немає. Тому, я думаю, тут важливо насправді пояснювати, що росіяни там змінили тактику, що тепер вони летять низько і працювати нам важче. Чи погоджуєтесь ви? Ну, тут ні додати, ні відняти. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь. І не тільки в цьому конкретному випадку. Взагалі, щодо ведення бойових дій, на жаль, комунікація нашого військово-політичного керівництва, вона не... Ну, м'яко кажучи, неадекватна. В першу чергу, внутрішня комунікація з суспільством, з українцями. Починаючи від шашликів і арестовища там за 3-4 тижні, а потім намагатись взагалі замовчувати якісь речі. Українське суспільство насправді доросле. І з ним треба говорити як з дорослим, а не як з дитиною. Це правда. Я вам дякую. Дякую за інформацію. П'ятнадцята година, столиці України. Час новини на п'ятому. Я Віталій Ковач. Вітаю всіх в нашому етері. Росія та Іран намагаються зірвати вибори президента Сполучених Штатів. Про це повідомляють американські спецслужби. У заяві сказано, що сторонні держави намагаються підірвати довіру людей до чесності волевиявлення. Найбільшу загрозу становить РФ. Кремль поширює підроблені відео та статті. А це може призвести до насилля проти виборчих комісій. Щодо Ірану, то він хоче помститися колишнім американським посадовцям, зокрема й Дональду Трампу. Нібито він особисто винен у смерті командувача корпуса вартових Ісламської революції Касема Сулеймані. Очікується, що зусилля зосередять на хистких штатах. Напередодні російські агенти публікували статтю, в якій мовилося про фальсифікацію виборів. Буцімто американські чиновники планують кібератаки на комісії невпевнених штатів. У Сполучених Штатах відкрилися дільниці для голосування на виборах президента. Перші дільниці вже приймають виборці у 25 штатах. Відкрились виборчі перегони маленьке містечко Дексвіл-Ноч, що на кордоні США та Канади. Саме там, за традицією, голосують першими в Україні. Цьогоріч там проголосували всього 6 людей. Однак думки розділилися навпіл. За Камалу Гарріс та Дональда Трампа віддали по 3 голоси. Закон дозволяє таким містечкам відкривати свої виборчі дільниці опівночі і закривати їх невдовзі після цього. Однак лише за умови, що можуть довести, що всі, хто хотів проголосувати, це зробили.
Я думаю, що президент працює на мене, а не я працюю на президента. Тому цього року найбільша причина, чому я голосую проти Трампа і за Гарріс, це моє відчуття, що я не є ворогом зсередини. Я всередині системи. І якщо я не вірю в того чи іншого кандидата, це не робить мене ворогом. Я був республіканцем більшу частину свого життя, але зараз я перебуваю в конфлікті з цією партією. Як американець, я присягаю на вірність прапору. Я присягаю на вірність Конституції та законам нашої країни. Я не присягаю на вірність президенту. Камала Гарріс упереджає Дональда Трампа на 4% пункти. Про це свідчить підсумкове опитування напередодні виборів від PBS News, NPR та Maris. У національному опитуванні Гарріс підтримують 51% респондентів, а Трампа – 47%. За гендером Трамп лідирує серед виборців чоловіків 51% проти 47%, а Гарріс – серед жінок 55% проти 44%. Біле населення більше підтримує Трампа, решта – Гарріс. Опитування проводили від 31 жовтня до 2 листопада. Опитали 1297 респондентів. Похибка становить 3,5%. Як голосувати, коли ніде? У маленькому селищі на Алясці виборча дільниця не відкрилася. Це сталося на минулих президентських виборах. Причиною була банальна незацікавленість населення. Тоді, в день виборів, двері були зачинені, а 189 виборців залишилися без права голосу. Проте цього року ситуацію обіцяють змінити. Ігор Голівець із деталями. Це одне з найвіддаленіших місць у світі. Окрім полярних ведмедів та північних оленів, тут мешкають і потенційні виборці. Це зовсім крихітне місто Кактовік в американському штаті Аляска. Населення менше 300 людей. Деякі з них хотіли б проголосувати на виборах президента та бояться, що ситуація повториться, як і 5 років тому. Тоді дільниці просто не відкрилися. Мені було важко зв'язатися зі штатом, щоб вони відкрили дільницю. У нас не було жодної координації, жодного зворотного зв'язку. Нічого про те, як відкрити дільницю і як це виправити. Їхній виборчий суддя звільнився ще до того, як ми розпочали підготовку до виборів. Тож нам було важко знайти когось іншого. Якщо у нас виникне ще одна така проблема, то швидше за все, я та мої співробітники силоміць відкриємо дільниці і просто проведемо голосування. Такі випадки для найпівнічнішого штату не новина. Подібні ситуації були в інших віддалених селах. Десь дільниці взагалі не відкривалися, десь відкривалися із запізненням. Це не просто якась технічна проблема. Це загроза для демократії, кажуть аналітики. Для маленьких спільнот це особливо критично, адже кожен голос може кардинально змінити результат. Потім я почула, що всі говорили: «Стривайте, ми навіть не встигли проголосувати». Тож я знаю, що багато людей були розчаровані. Життя у містечку не зупиняється. Вибори виборами, а сезон китового полювання – головне. На Алясці в цей період починається полювання на китів. Місцеві мисливці готуються вийти в океан. Адже кит забезпечує їжею на місяці вперед. Деякі навіть не помітили, що наближаються вибори і треба йти голосувати. Проте не всім на це байдуже. Влада міста хоче, щоб цього разу вибори таки відбулися. Адже у листопаді Аляска вирішує, хто стане її представником у Конгресі. Ми хочемо впевнити, що у нас все готово для проведення цих виборів. Адже це наше Богом дане право – голосувати на виборах, які вплинуть на те, що відбуватиметься в нашій країні та на нашій землі. Чинна конгресменка-демократка Мері Пентола, перша корінна мешканка, має підтримку громадян. Республіканці теж представляють штат на виборах. Утім, у таких віддалених регіонах, як Аляска, важко забезпечити рівномірний доступ до голосування. Деяким пропонують проголосувати поштою, що дозволено американським законодавством. Погода, віддаленість від великих центрів, людський фактор – усе це впливає на виборчий процес. І це може змінити результат виборів, коли лік іде на одиниці голосів. Місцеві лідери, навіть незважаючи на те, що держава несе відповідальність за вибори, хочуть виправити ситуацію, щоб вона не повторилася. Вони навчають молодь бути працівниками виборчих дільниць. Вони заохочують людей отримати спеціальні талони. Щоб якщо щось трапиться і виборчі дільниці знову не відкриються, люди зможуть проголосувати на поштовому відділенні. Уряд штату обіцяє, кожна дільниця буде відкрита, що про них не забудуть. Цього разу сподіваються і кілька сотень мешканців Кактовіка. А їхній політичний вибір, якщо й не вплине кардинально на результати, відображатиме волю саме їхнього регіону. Єгор Голівець, 5 канал.
Тож Америка обирає президента. Стартують 60-ті вибори глави держави. Запекла битва триватиме між 60-річною демократкою Камалою Гарріс та 78-річним республіканцем Дональдом Трампом. Очевидного фаворита немає. Ключова боротьба розгортатиметься у хитких штатах. Там кандидати йдуть нога в ногу, а різниця голосів становить 10%. Йдеться про Пенсильванію, Аризону, Джорджію, Мічиган, Неваду, Вісконсин та Північну Кароліну. Першими переможця традиційно оголосять засоби масової інформації за результатами екзит-полів у декількох штатах. Їх опублікують о 23-й годині за Києвом. Переможець цих виборів буде інавгурований 20 січня 2025 року і стане 47-м президентом Сполучених Штатів. І сьогодні ми закінчуємо так само, як і починали. З оптимізмом, енергією, з радістю. Знаючи, що ми, народ, маємо силу формувати наше майбутнє. І що ми можемо протистояти будь-яким викликам, які постають перед нами. Покоління американців до нас вели боротьбу за свободу. І тепер естафета в наших руках. І всім, хто продовжує робити так багато для цієї кампанії, я дякую вам за ваш час, ваші зусилля і душу, яку ви вкладаєте в це. Тож сьогодні я запитую вас востаннє. Чи готові ви зробити так, щоб ваші голоси були почуті? Чи віримо ми в свободу? Чи віримо ми в можливості? Чи віримо ми в обіцянки Америки, а коли ми боремося, ми перемагаємо. Я прийшов сьогодні з посланням надії для всіх американців. З вашим голосом у вівторок я покінчу з інфляцією. Я зупиню навалу величезної кількості злочинців, які прибувають до нашої країни. Щиро дякую вам, Камала і Джо. Я поверну американську мрію, і ми повернемо її сильнішою, ніж будь-коли раніше. Але це все, що вам потрібно знати. Камала зламала її, і ми її виправимо. Наша країна – крива країна. Зрозуміло? Це крива країна, і ми її виправимо. І це нелегко зробити. У день виборів президента американці також віддадуть голоси за нових членів Конгресу. У Сенаті мають заповнити 34 місця, у Палаті представників – 435. Все, що ви хотіли знати про президентські вибори у США, заходьте і дивіться на п'ятому каналі. Від сьогодні стартує спеціальний дводенний ефір. Дізнавайтеся першим ім'я переможця і наслідки цього історичного вибору для України. Прямі включення із Вашингтона, аналітичні студії та, звісно, оперативні новини. Усе в нашому етері, на Ютубі 5-го та в соцмережах каналу. Результаті виборів у Сполучених Штатах чекають і у країнах Європи. Там побоюються, що у президентське крісло знову сяде Трамп. У разі його перемоги готуються до змін у відносинах із США, пише The Washington Post. Маючи досвід його президентства, європейські чиновники думають, як уникнути торговельної війни. Переймаються безпекою і загалом міркують, як поводитися з Дональдом Трампом на дипломатичному рівні. Аналітики кажуть, поведінка Європи очевидна, бо кандидат від республіканців надто непередбачуваний у своїй президентській діяльності. До того ж, найімовірніше, Америка змінюватиме свою зовнішню політику. Чого чекати Європі? Далі у сюжеті. Європа занепокоїлася напередодні виборів у США. На континенті турбулентність. Європейські чиновники ще не знають, якими будуть результати виборів у Сполучених Штатах, але вже готуються до ймовірної перемоги Трампа. Ба більше, його перемоги навіть побоюються, пише американське видання The Washington Post. І це не дивно, кажуть експерти. Європа має гіркий досвід його першого правління. Значна частина європейських лідерів на той час була збентежена і певною мірою вибита з рівноваги, з традиційної для дипломатії, для зовнішньої політики, тоді коли можна було сподіватися на інституції, міжнародні інституції. Можна було сподіватися на сталість політики, на сталість фінансової системи, на сталість реакцій на ті чи інші виклики, які були класичними, стандартними і на які стандартне реагування зменшувало ризики від тих викликів. Трамп і під час першої каденції своєї виявив себе як руйнівник класичних систем. Його політика була дуже імпульсивна, часто він то оголошував там торгові війни, то потім несподівано їх закінчував. То говорив, що зітре, наприклад, Північну Корею з лиця землі, то потім називав Кім Чен Іна своїм другом і так далі. Тобто в тому плані і
непослідовною була політика і стосовно Європи, тому що були введені певні мита, були певні елементи зміни торгових відносин. Сюрпризи щодо торгівлі у Європі прогнозують і нині. Минулої каденції Трамп запровадив тарифи на сталь та алюміній з ЄС. Нині агітує за найбільше підвищення на цю сировину за останні майже 100 років. Тому європейські чиновники вже метикують, як реагувати у разі непередбачуваних ситуацій і не тільки у галузі торгівлі. Нині Європа менш пристосована до того, щоб мати справу з Трампом, пише видання, посилаючись на європейських політиків. Бачимо, що окремі лідери Європи дуже очікують прибуття Трампа. Зокрема, мова йде про президента Угорщини, про прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, про пана Фіцо, прем'єра Словаччини. Тобто є ряд політиків, які орієнтуються на Трампа, і вони це відверто демонструють, відкрито демонструють. Тому, очевидно, я думаю, що в разі перемоги Трампа може змінитися ось цей такий порядок комунікації, але він не буде зазнавати якихось кардинальних змін, я очікую, тому що безпека європейського континенту теж залежить від безпеки саме від присутності Сполучених Штатів Америки. Поведінка Європи очевидна, кажуть аналітики, бо Америка мінятиме свою зовнішню політику незалежно від того, хто прийде у Білий Дім – Камала Гарріс чи Дональд Трамп. Центри впливу переміщуються до Азії, є загроза з боку Китаю. Тому увага США буде там, натомість в Європі Америки стане менше. Повний ізоляціонізм для Сполучених Штатів Америки, він невигідним є з точки зору економіки, тому навряд чи Трамп його буде сповідувати. Тобто, але буде зменшення участі, да? Тобто Сполучених Штатів Америки стане менше. От в світі, в вирішенні якихось певних питань, і до цього треба готуватися. Але це не означає, що вони візьмуть, повністю закриються, скажуть, у нас тут два океани, нас абсолютно нічого не цікавить. Да, такі посили, звичайно, є, але це точно не відбудеться одномоментно і там якось відповідно швидко. А Америки стане менше не лише при Трампі, а й при Гарріс так само. Тому що це і внутрішні певні запити, і це питання перебудови, визначення нових пріоритетів в ситуації, коли є доволі багато різних загроз, в тому числі і з боку Китаю. А тут потрібна комунікація, координація з європейськими країнами. Є проблема Тайваню, і, можливо, війна пряма Китаю і Америки за острів Тайвань. Є проблема Корейського півострова, і відповідно зрозуміло, що Америка буде туди переключатись і в тому плані, і в військовому плані, в оборонному, безпековому. І зрозуміло, що може так статися, що Україна разом з Європою залишиться сам на сам з Росією. Тому Європа має розуміти, що їй дуже важливо вкладати в оборону, в військову сферу, масштабно допомагати Україні, щоб Україна могла вистояти і стати тим щитом, який захистить Європу. Аналітики певні, Європа має ставати більш автономною і ухвалювати самостійні рішення, зокрема про власну безпеку. Сполучені Штати надто довго і надто переконливо були лідером демократичного світу, і та ситуація, яка склалася зразу, зараз вона позначиться безумовно і на ситуації на Близькому Сході, і на ситуації у Південно-Східній Азії, і на ситуації в Європі, і на ситуації, зрештою, в тій війні, яку Росія веде проти України. Європейська стратегічна автономія – це надто довгостроковий проєкт, і за ті строки, поки вона буде набувати свого становлення, Росія може дійти вже до кордонів держав так званого Варшавського договору, а не лише до кордонів, які мав Радянський Союз. Тому нині європейські країни збільшують військові витрати до найвищого рівня з часів Холодної війни. А тамтешні чиновники визнають, що втрата підтримки Сполучених Штатів в галузі оборони завдасть нищівного удару, пише видання. Марта Шакула, П'ятий канал. До 23 зросла кількість поранених внаслідок ракетного удару росіян по об'єкту інфраструктури у Запоріжжі. Шестеро людей загинули. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. На місці влучання спалахнула пожежа. Наразі її вдалося загасити. Крім того, окупаційні війська завдали 5 авіаударів по Таврійському та Малій Токмачці на Запоріжжі. Із реактивних систем залпового вогню з десяток разів гатили по Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці та Роботиному. Також били по прифронтових населених пунктах із артилерії та ударними безпілотниками. Зруйнували зо півтора десятка приватних будинків.
Окупанти вдарили по підприємству в селі Капитолівка на Харківщині. Поранено чоловіка. Крім того, дві жінки постраждали внаслідок обстрілу Харкова. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Ворожий КАБ влучив у лісосмугу в Шевченківському районі. У прилеглому будинку вибиті вікна. Постраждали дві мешканки. Одну жінку госпіталізували з пораненням, інша зазнала гострої реакції на стрес. Пошкодило будинки і в Київському районі міста. Там зафіксували влучання по відкритій території. Ще один боєприпас розірвався у повітрі. Під час розмінування після російської дронової атаки загинув 41-річний вибухотехнік поліції Херсонщини. Окупанти упродовж минулої доби прицільно били по цивільній інфраструктурі Херсонського, Береславського та Каховського районів. Гатили із артилерії, авіації та безпілотників. Через артилерійський обстріл Береслава поранено чоловіка. Ворожі снаряди потрощили вікна та дах багатоквартирного будинку, а також пошкодили 5 приватних осель. Понад 80 повітряних цілей атакували Україну минулої ночі. Сили оборони збили дві керовані авіаційні ракети Х-59-69 на Одещині, якими ворог вдарив із акваторії Чорного моря. Ще 79 ударних безпілотників летіли із Брянська, Курська та Орла. Протиповітряна оборона працювала в Одеській, Київській, Сумській та Полтавській областях, а також на Житомирщині, Черкащині, Чернігівщині та Хмельниччині. Оборонці неба по шматках приземлили 48 ворожих дронів, ще 30 впали самі. Один повернувся назад додому в Росію. Чи збиватиме Польща російські ракети? НАТО може розглянути можливість перехоплення ракет над Україною на найближчій міністерській зустрічі. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі в етері польського телеканалу. Радослав Сікорський зазначив, що це питання варто розглядати в контексті самооборони країни. Однак, як визначити допустимі межі, тобто коли можна буде збивати ракети, поки що не знає. Напередодні два члени Палати представників США написали листа до президента Сполучених Штатів і в ньому просили Джо Байдена дозволити Варшаві перехоплювати російські ракети в українському повітряному просторі, зокрема ті, що можуть залетіти на територію Польщі. Лінія фронту в цій війні вже не пролягає лише в межах України. Про це заявив генеральний секретар НАТО на спільній прес-конференції із канцлером Німеччини. Марк Рютте зазначив, що тепер під загрозою і Балтійський регіон, і Західна Європа, адже в разі перемоги Путін не зупиниться. Однак НАТО готове захищатися від цих загроз. Відзначив генсек зусилля Києва для вступу в альянс, наголосив, Україна стане членом організації. Натомість Олаф Шольц був не таким оптимістичним. Канцлер Німеччини ще раз наголосив, країна, що перебуває у війні, не може долучитися до альянсу. Запропонував натомість постачати Україні більше зброї. Наголосив, партнери мають цьому сприяти, особливо на тлі загрози з КНДР. Адже північнокорейські військові зараз воюють на боці РФ. Олаф Шольц нагадав, що Берлін залишається одним із найбільших постачальників зброї Україні. This is a significant escalation, and it's... Щодо Північної Кореї, ми тісно співпрацюємо, як ви знаєте, з індотихоокеанськими партнерами. Ми знаємо, що Росія працює разом не лише з Північною Кореєю. Китай постачає товари подвійного призначення і допомагає оминати санкції. І, звичайно, ми знаємо, що Іран бере участь у допомозі Росії у військових діях. Тому це мотивує нас активізуватися, робити ще більше. Ich bin der Kanzler. Es geht darum, dass wir Альянс сильний і залишатиметься таким. Ми обидва переконані, що ми повинні продовжувати зміцнювати європейську складову НАТО. Європа зробить значні інвестиції в найближчі роки для збільшення наших оборонних витрат і посилення нашої обороноздатності. Йдеться про спроможність протистояти будь-якій загрозі безпеці у Європі. Із кількох пострілів вражає цілі супротивника на відстані до 30 кілометрів. Артилеристи бригади Національної гвардії «Хартія» розповіли, як працює гармата «Гіацин» та чого найбільше потребують для враження ворога. Докладніше в матеріалі наших колег із «Армія ТВ». Прицел 340. Готові, укриття. Всі укриття. Дядьки присіли. Постріл! Тих, які називали в Радянському Союзі, скажу дословно, це вершина Радянського Союзу по артилерії.
Гармата «Гіацинт Б», 152-й калібр, далекобійна артилерія, знаходиться на артилерійських позиціях бригади Національної гвардії України «Харті». І зараз поруч зі мною командир артилерійського дивізіону пан Гіфес. Декілька слів про цю гармату. Із плюсів, так як в неї дуже великий калібр, це 152. І дальність стрільби в неї також вагома, до 30 км, вона працює дуже точно. З мінусів дуже великі габарити, тому її дуже важко пересуватися нею, змінювати позицію. А так вона дуже точна, з другого, з третього пострілу ми вражаємо в ціль. Готов! Постріл! Да, это Герцин, только шаг работал. Это Харківський Герцин. Я вам хочу сказать, дякую за таких артилеристов. Да, это Харківський Герцин. Что найбільш таке жирне вражало? Ну, колонки там розбивали були з танків, з машин. Це, знаєте, такий прилив вдохновення, так сказати. Взагалі вона не приваблива до роботи. Вона може працювати і 10, і 20, і 100, і 200 разів за день. Але також, як кожна гармата, вона потребує уваги, чищення. БК. Всі, від кого це залежить, будь ласка, дайте хлопцям БК. Вони обіцяють вражати гарні цілі. Постріл! Згорів хлів із окупантами. Розвідники ліквідували ворожу штурмову групу. Спочатку росіяни намагалися закріпитися в одному з будинків, куди і поцілили воїни ГУР. Вцілілі загарбники вирішили втекти до сусіднього приміщення, але туди також прилетіло. Китайці висміяли російський винищувач п'ятого покоління Су-57. Про це пише видання Forbes, проаналізувавши тамтешні соцмережі. Два російські літаки прибули до Китаю на авіавиставку. Один візьме участь у демонстраційних польотах, а інший направили на експозицію. Винищувачі мали засвідчити російський поступ у сфері авіації. Однак перформанс розчарував відвідувачів. Експозиційний літак взагалі поставили на сміх. Критикували дизайн та зовнішні недоліки, такі як численні болти на фюзеляжі та проблеми із калібруванням. Кремль відверто прогавив момент із негативною реакцією в мережах, пише Forbes. Учасники виставки надто близько підпустили до експонату. Кумедні відео та світлини літака поширювалися на платформі TikTok. Користувачі порівнювали російський літак із китайськими аналогами. І оцінки були не на користь Росії. План капітуляції чи договір про врегулювання. Напередодні мережу зворухобив документ, який передбачав, що Україна могла стати у 2022 році мало не маріонеткою Кремля. Журналісти Радіо Свобода отримали проєкт договору від країни-окупантки і підтвердження від джерел з обох сторін щодо правдивості даних. Що могло стати з нашою державою буквально в перші тижні повномасштабного вторгнення та до якого майбутнього могло призвести? Дивіться у сюжеті Олени Рябінської. Планували Київ за три дні, а то і всю державу. Росіяни сунули своїми колонами, зокрема і на столицю у 2022 році. І в ці перші тижні навали відразу готували план так званої капітуляції України. Прямо ось над хатами літають.
полетіли в сторону аеропорту. Замість України маріонеткове утворення з нечисленною армією, 4 кораблями, 300 танками, без захисту і без вступу до НАТО та з відмовою від Криму, Донеччини, Луганщини тощо. Журналісти Радіо Свобода опублікували частину документа, який готували росіяни на початку повномасштабного вторгнення. Перемови розпочалися 28 лютого 2022 року у Білорусі. Туди приїздили представники України та Росії, зокрема, чільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та помічник Путіна Володимир Мединський. Крім територіальних поступок, українці мусили б ще й зняти санкції з Росії, запровадити російську мову як державну та навіть московському патріархату дати волю. Та коли Збройні сили України дали під хвоста армії окупантів і ті тікали, зокрема з північних регіонів країни, документ видозмінився, як і умови. Про це вже пише «Нью-Йорк Таймс». Зокрема, кажуть, Україна наполягала на війську кількістю 250 тисяч, Росія пропонувала лише сміховинні 85 тисяч. Як повідомили журналісти проєкту «Система», процес так званої капітуляції завмер наприкінці квітня через суперечки щодо основних пунктів договору. Угода про капітуляцію України. Тобто в один період це жорсткіші вимоги капітуляції, ну, в інший період трохи м'якші. Судячи з риторики російських лідерів, і самого Путіна, і його говорящих голів, як вони кажуть, цілі задачі СВО не змінилися. Путін готовий хоч завтра сісти за переговори про капітуляцію України. Не вперше чутки і так звані витоки щодо перемов із Росією спливають у мережі. Медійники кажуть, замість відмовчуватися та заперечувати, влада повинна відверто говорити з громадянами, інакше виникатимуть здогадки. Попередні якісь натяки на те, про що вони говорили, це говорить про те, що влада була в паніці. Вони були готові говорити про що завгодно і погоджуватись практично на все, що завгодно. Це не переговори, це зґвалтування. А відповідно, українська делегація не пішла з переговорів. Вони ручкалися з ними, вони обіймалися з ними. Там, ну це ж є світлини. І вони всі зараз в унісон, в один голос мовчать. Про що говорила Україна? Вже можна було б чітко сказати, що нам пропонували це, а ми відмовлялися. Нам пропонували це, тобто цей документ мав би. В ідеалі, мені здається, вийти від Банкової в річницю, наприклад, тих переговорів. І Банкова могла б сказати, дивіться, нас хотіли поставити на коліна, нас хотіли знищити. З огляду на формат переговорів не могли не прийти. Ми прийшли, ми отримали це, але ми це відкинули. І ми одразу повернулися. Але Банкова не може так сказати. Та фахівці, які постійно в контакті з іноземними партнерами, зауважують, деякі європейські лідери і досі думають, що Україна є щитом у війні з Росією. Та довкола країни-терористки уже сформована так звана вісь світового зла. І так чи інакше, Росія в своїх хворобливих планах лише на Україні не зупиниться. Україна стала заручником. З однієї сторони, ми, можна скажімо, демократія найкрутіша в світі, бо ми за цінності віддаємо життя на передовій. А з іншої сторони, коли ми дивимося те, що відбувається в тих світових демократіях, які нас вчили, то вони виявляються, що ми так відстали, що виявилися значно попереду. І це ганебно, абсолютно непристойно, коли ті держави, які претендували бути там прикладами, насправді зараз турбуються про свої електоральні дивіденди, про перемоги, забуваючи взагалі, переходячи всі червоні лінії і фактично підігруючи уже не просто державі-агресору, а цій коаліції вісі зла, яка сформована. Насправді плани Кремля – це не просто повернення України в свою орбіту або знищення України. Це взагалі знищення і ЄС, і знищення НАТО. Щоб не було взагалі. Водночас чільник Офісу президента Андрій Єрмак лише повідомляє про інші перемови, інформація про які також стала відомою. Вони стосуються спільних відмов від обстрілів як Росією, так і Україною. Про витік інформації щодо так званого плану капітуляції в ОП мовчать. Олена Рибінська, П'ятий канал. Залишайтеся з П'ятим. О 16-й ми повертаємося з випуском новин, а після продовжимо наш марафон «Незламна країна».
Я так розумію, що зараз всі в очікуванні перших екзит-полів, вони можуть з'явитися через кілька годин, ну, за Києвом це приблизно буде 23-та година. Чи вірно я розумію, що після того, як з'являться перші цифри, почнуться справжні, ну, не те, що дебати, а справжні хвилювання і підрахунок? Так, і навіть перші ті, що виходять exit polls, то обидва компанії будуть трохи їх потишити, щоб їх волонтери ще збирали людей аж до самого кінця голосування. Що починалося сьогодні, є голосування поза Америкою, там на тих Океані, то Гуам чи інші островні території Америки, вони голосували там так само рівно, так як exit нам каже, що вони закінчили день голосування на 50-50, так як рейтинг раніше сказали. А вчора вечором тут в Америці починали малі села голосувати, які мають по 6, по 10, по 20 людей. І це ми бачимо відкрито. Дільниця вже закриється, коли 20 людей голосують. І ми знаємо всю інформацію про таких малих селища. А великі ключові штати, так, треба підкреслювати, що ми не будемо все знати ані сьогодні вечором, вже завтра, коли будемося в Америці, тоді будемо мати приблизно більшість ключових штатів. Ви зараз говорили про те, що результат цих виборів залежить від так званих хитких штатів, де виборці змінюють і змінювали свої позиції щодо демократів і республіканців. Ну, от, зокрема, історично штат Мічиган за демократів, але у 16-му році проголосував за Трампа. Точно так же штат Пенсильванія, рідний штат Джо Байдена, це ключовий штат, і боротьба між кандидатами за цей штат тривала до останнього дня, фактично до сьогодні. Можете мені пояснити причину хиткості цих штатів? Від чого це залежить? Це все залежить від рейтингу і громадського опитування, бо ті штати не залишаються вічно як ключові штати нам. Коли я молодший був і ще був волонтером при різних кампаніях, то всі журилися про Огайо і штат Флорида. А вони тепер перейменили своє населення, що вони менш-більш 100% будуть голосувати за республіканського кандидата на президента і вже не лишаються як ключові штати. А через часу, специфічно, коли була зміна населення в інших штатах, специфічно під час пандемії чи після пандемії, тут ми бачимо, що різні штати, які колись були 100% демократичні чи 100% демократичні, вони вже тепер міняються на 50-50. І це чому ми журимося як політологи, що коли мають думку, хто буде перемогти там у таких ключових штатах, як цифри такі близькі, нам треба громадське опитування повторити вічно, а далі ще ми не будемо знати результати, бо так близькі цифри були перед виборами. Певні думки щодо того, що штати, які характеризуються такою важкою промисловістю для Сполучених Штатів, вони здебільшого підтримують республіканців. Ну, зокрема, говорилося про штат Аризона, штат, його називають ще мідний штат, там виробництво міді. Чи вірна думка цих аналітиків, що представники там великого бізнесу, який має працювати на благополуччя Сполучених Штатів, Штатів Америки, прихильний до республіканців. Чи це хибна думка? Яка ваша оцінка? Головне мета в таких штатах, тих західних штатах, чи то Аризона, чи інші, що вони не мають багато населення. І це все залежить, як великі міста. В Аризоні там 2-3 великі міста, одне головне місто Фінікс. Як кандидат може перемогти в однім ключовому місті, це тоді означає, що він переможе всюди. Так само вчора вечір були великі мітинги у штат Пенсильванія. Штат Пенсильванія має дві головні міста, без столиці навіть, але на сході це Філадельфія, на заході Піттсбургу. Вчора вечір кінцева мітинг віце-президенткої, вона була у Філадельфії.
Для президента Трамп він мав мітинг у Піттсбургу перед тим, що він ще їхав до Мішигану. То як у таких штатах кандидати можуть перемогти великі міста, то більш решта області або штат перейде до кандидата. Ну і ще в мене питання щодо груп підтримки, так би мовити, публічних персон, які стали на той чи інший бік у підтримці кандидатів. Мені здається, що Камела Гарріс має підтримку такого серйозного політичного істеблішменту Сполучених Штатів Америки. Ми бачили і родину Обами, і Біла Клінтона. От, власне кажучи, це люди, які не один рік в політиці, не новачки в політиці, які зберігають, так би мовити, чистоту цього експерименту. Вибачте, що я так скажу. Ну і крім того, за Камелу Гарріс зірки, такі зірки, як Тейлор Свіфт. Ви сказали, вчора в Пенсильванії був концерт, Леді Гага на підтримку Камали Гарріс виступала. Щодо Дональда Трампа, то я відшукала, що Мел Гібсон за нього. Ми розуміємо, що Ілон Маск, от, і Нікі Гейлі. І якось більше я не знайшла інформації. Може, ви доповните, бо я могла щось пропустити. Це перше складове питання. Ні, і друге, чи впливає... Це є велика різниця кандидатів зараз тепер. І так само було у 16-му році, де більшість політиків підтримали Гіларі Клінтон, так само у 20-му році. І ані один раз ніяка головна газета по цілої Америці підтримала кандидатство президента Трампа у 16-му році, як у 20-му році. І ніякий колишній політик, я кажу, ніякий колишній президент чи колишній віце-президент, чи навіть колишній кандидат на президент, віце-президент підтримує президента Трампа, поза навіть його сам віце-президент Майк Пенс не буде підтримати кандидатство президента Трампа. Велика різниця людей, що з одного боку, так, згадали естеблішмент, або таких людей, які довголітно працюють в уряді і підтримують кандидатку віце-президент, а з другого боку це є мільярдерівці, які Ілон Маск, Білл Екман, інші такі голоси, які люблять тролувати онлайн. І це є найбільші прихильники президента Трампа. Ласка, я так розумію, що ситуація досить напружена може бути після того, як ми дізнаємося цифри цих виборів. Якщо розрив буде невеликий між Трампом і Камелою Гарріс, невідомо, як будуть розвиватися події. Чи готова Америка пережити, там, я не знаю, повторний штурм Конгресу? Ну, я так м'яко буду формулювати. Я можу казати, що в моїм думці цілий світ більш приготовлений цього разу, бо знову кажу, що президент Трамп – це унікальний кандидат. У 16-му році ніхто не був приготовлений, ні Америка, ні світ. Цього разу ми бачили, як країни в Європі, включно Україна і інші, вже звернулися через літо мати розмови для потенційний президент Трамп, як це би сталося, щоб він переміг. І так само в Америці ми є більш приготовлені, ніж у 20-му році, коли була ця подія на 6 січня, а і так само різні події по Штатах, які були зорганізовані завдяки президента Трампа і його команду, що вже перемінили закони два роки тому, що це, що було непорозуміння, докладність, точність в нашому законі в Америці, вже тепер знаємо певну дату, коли треба передати і перерахувати голосів вже до певної дати у грудні. Вже не є непорозуміння, хто має очолювати тих делегатів, які представляються до Конгресу з офіційних цифрами. І так само цього разу є приготовлені губернатори, локальні нацгвардії, як і так само споксмени по цілої Америці, готові вирішити, що є правда і що є неправда, коли фейки будуть починати зараз на сам день виборів, щоб люди зрозуміли і успокоїти громаду.
Ну, у нас з'явилася інформація, що Росія зайнялася інформаційними вкидами. З'явилася низка публікацій в медіа Сполучених Штатів про те, що вибори підтасовують, що там будуть викривлювати результати і так далі. Ну, тобто, такі традиційні для російської пропаганди методи роботи. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви такі публікації? Як взагалі з цим борються під час виборчої кампанії? Чи борються взагалі? Ну, головне, що вийшло кілька днів тому, був фейковий ролик, який розширив навіть сам Ілон Маск. Пропадає зв'язок, а треба, щоб не пропадав. Почекаємо. Давайте спробуємо, друзі, відновити. Чуєте мене? Все нормально. Так, так. Про фейковий нормально. Ролик розкажіть, який розповсюдив так. Ілон Маск. Так, навіть Ілон Маск це розповсюдив, але він такий знаний трол онлайн і не перевіряє інформацію. Але навіть тільки сьогодні вранці тут в Америці видало спільна заява зі всіх федеральних розслідувань департаментів, які розказали, щоб пригадали людям, щоб обережно прочитати і шерити інформацію онлайн, це що бачите, але і так само, що вони будуть як частіше видати інформацію, такий акшн комітет, щоб якнайшвидше розширити інформацію, що є фейкове, і специфічно, що є, які фейки виходять в американській терені від наших ворогів, бо це не є тільки традиційний ворог, так як Російська Федерація, яка ми бачили, тільки мішалися в Грузії і Молдові в минулому тижні, але і так само іранці, Північні Кореї, інші країни так само би хотіли мішатися. Так само, крім виборів президента, американці також віддають голоси за нових членів Конгресу. У Сенаті мають заповнити 34 місця, у Палаті представників 435 місць. Зараз там більшість республіканців 221 проти 214. Я так розумію, що це для того, щоб стримувати противаги і не давати повноту влади в руки однієї інституції, так би мовити, в Сполучених Штатах. От як ви бачите цей процес зараз і чому на нього менше звертається увага, ніж на президентські вибори? Бо переважно це все є локальні питання і локальні ЗМІ, які обговорює теми сенатори і конгресмени. Тут в Америці ми більше бачимо рекламів від кампанії конгресменів і сенаторів активніше на наших телебачення, ніж для президента, бо дуже ключове для локальні телевізійні станції, щоб розширити інформацію і дебати мати на локальній рівні. А я можу, ми говорили раніше про штат Аризона, там для сенату виглядає, що переможе демократ, а цілий штат піде за президента Трампа для президента. І так, як ви згадали, декотрі виборці воліють розділити уряд, щоб одна партія не мала всю контролю, і тобто, щоб вони якось співпрацювали у Вашингтоні. Ну, в українських медіа з'явилися різні статті, інтерв'ю щодо ймовірної перемоги Дональда Трампа. От, зокрема, колишній посол США в Україні Джон Гербст називав переваги для України від перемоги Дональда Трампа ймовірної. Так само згадували його попередній термін, як мінялося ставлення до України, і що він там починав певні види озброєння давати. Це така інформаційна підготовка, яку варто нормально сприймати. Це нічого не означає в плані прихильності, я правильно розумію? Так, це знову кажу, що у 16-му році ми всі були не підготовлені, і добре побачити, що інші країни, як і американці, приготовляються до великої зміни. Бо якби вернувся президент Трамп, то ми знаємо, це б була надзвичайна зміна для політики Америки, так як він говорить, що тарифи підвищити, союзи може вийти з різних альянсів, і включно в тім, що ті прихильники його
його раніше, ані один член його ранішого Кабміну би став членом Кабміну зараз тепер. То тебе було зовсім зміна, але головне в тім, що люди мають розмову, чи то країни, чи то інші лідери тут по цілої Америці. І для тих, що підтримують Україну, головне тут в Америці буде праця після виборів. Не тільки організуватися, щоб якнайбільше ми голосували сьогодні, але щоб ми до праці починали вже завтра сконтактувати всіх новообраних сенаторів, новообраних конгресменів, щоб якнайшвидше приготувати законопроєкти і пакети в допомозі Україні. Знаєте, є таке прислів'я, що ніколи не брешуть більше, ніж після риболовлі і перед виборами. От так от я до того, що чи кардинально зміниться політика Трампа, скажімо, щодо України, тому що він багато говорив, що треба припиняти війну, Україні треба змиритися, перестати давати зброю. Дівенс, до речі, про це говорив його потенційний віце-президент. От він так само говорив, що він припинить війну за 24 години, що Путін з ним дуже знайомий і друг його і так далі. От це все після виборів треба буде відкинути в разі, якщо Трамп стане президентом, так? Я думаю, так само, як його обіцянки щодо стіни на південного кордону, і що Мехіко заплатить за це. Це зовсім зникло з риторики після його після того, що він переміг у 16-му році. І так само, я думаю, йому політично він не може повернутися до таку ідею, що він може все вирішити у 24 годин, бо тільки треба, щоб ворог продовжив розмови на два дні чи тиждень, і вже обіцянка не вийшла. То я думаю, ми все можемо викинути цю риторику. І я не кажу це тільки як думка, але ми дивимося, як він був президентом у 16-му до 20-го року. Це вся риторика перед кампанією зовсім перемінилася після його перемоги. Ну, я повинна зізнатися, що подекуди Трампа цікаво слухати, тому що він змальовує такі досить яскраві картини. От буквально сьогодні його цитата про те, що Америка крива, треба її вирівняти. Я не знаю, що це мається на увазі. От. І про те, що злочинність на вулицях, це прямо біда. Складається враження, що апокаліптична картина. Навіщо він це робить в день виборів? Як ви вважаєте? Це його стратегія. Він так переміг у 16-му році, і він вертається до його тактики. Його кампанія досить мала вищий рейтинг, ніж Камала Геррис і Байден цілий рік раніше, місяць тому. І місяць тому він перевернув свою риторику і повернувся до такої катастрофічної риторики, що Америка – це сміття, Америка пропала. І він думає, що так само, як він говорив у 16-му році, так само йому поверне перемогу цього року. Побачимо, чи це працює, чи ні, але я думаю, мабуть, світ трохи більше оптимістичний, і американці так само. І, включно в тім, хто переможе, це все залежить від кінцевих слів обидвох кандидатів, які ми почули вчора вечір. Ну, давайте таким чином проаналізуємо і передвиборчі заяви Камали Гарріс, зокрема, щодо України. Вона зупинилася на тій риториці, яку проводив Байден, що допомагати стільки Україні, скільки буде потрібно, от що Америка не дозволить там укріплюватися диктатурі у світі, що вона, як там цербер демократії, буде і далі це робити. Тут ми не можемо сказати, що після виборів щось зміниться в риториці. І друга частина питання. Чи стане Камала Гарріс більш рішучою в допомозі Україні, ніж Джо Байден? Що можу обіцяти, що можемо казати, будуть зміни. Можемо казати, що 100% головний радник американської безпеки – це Джейк Салливан. Він закінчає свою каденцію, і новий чоловік буде перебрати це. І так само будуть зміни до Держдепартменту, як і Департмент оборони нашої так само. Це головне для України, що ми ті, що підтримують Україну, ми не є задоволені зараз тепер
зараз з допомоги від Америки, що треба підвищити, щоб нарешті ми побачили перемогу. І втім, що буде зміна, я думаю, це головне, бо декотрі прихильники президента Байдена, я можу казати чесно, що з початку року досить були розчаровані, якби ми продовжили адміністрацію Байдена, що це би було і так само, як є, або навіть гірше. То, що буде зміна, я думаю, це головне для українців побачити, яка це зміна, але бодай буде зміна. А з другого боку, як переможе президент Трамп, то головне буде, щоб чим найбільше наші голоси включилися до його команди, так як ми включилися у 17-му році і як найшвидше переконали, щоб джавеліни висилати до України. Так, дійсно, це було в 17-му році, ви пригадали. Для громадян Америки важливіші економічні обіцянки кандидатів у президенти чи безпекові загально-геополітичні, так би мовити? Рейтинг від початку року і раніше цілиться про ціни, кошти, зарплата, все особисті проблеми для американців. Навіть і що, ми є найбагатіша країна, тут найбезпечніше для по цілому світі проживати в Америці. Але це так, як по цілому світі, ми всі пережили пандемію, ми всі пережили інфляцію, яка прийшла після пандемії, і це досить розчаровувало людей, громадськість тут в Америці. І втім, ми бачимо, що історично цього разу, історично, може століття тому, так само громадське опитування казало, що для обидвох кандидатів американці не є задоволені з дирекції Америкою. Чи то за Камала Харріс, чи то за президента Трампа. Трохи більше ненавидять президента Трампа, але ще менше 50% думаю, що Камала Харріс навіть має позитивну дирекцію для Америки. І це буде проблема на будь-якої адміністрації, щоб підвищити думки і напрям Америки вперед. Але до честі Камали Харріс треба віддати належне, її риторика останнім часом на об'єднання країни, на те, що вона готова працювати в сфері з усіма прошарками населення, як би вони не голосували. Я не буду питати прізвища, я запитаю так – Що б виграє, який напій, віскі чи шампанське? Я не знаю, тільки що можу підкреслювати, що мені буде до третої ранці ще з... Отже, друзі, всім кажу доброго вечора, доброї ночі. Завершується доба, як завжди, о цій порі на п'ятому каналі великий випуск новин. Сьогодні він дійсно великий. Ми говоримо про все найважливіше, зосередимося на виборах у Сполучених Штатах Америки. Отже, анонсую найважливіше. Пік напруженої передвиборної гонки, запекла боротьба між Камелою Гарріс та Дональдом Трампом завершиться вже за лічені години. Сполучені Штати на межі політичного насилля, але влада готова. Розмови про громадянську війну вважають порожніми балачками. Однак ситуація гостра. У Європі побоюються, що у президентське крісло знову сяде Трамп. У разі його перемоги готуються до змін у відносинах зі США. Президент і для України теж. Американці обирають лідера, який 4 роки впливатиме на весь світ. Обидва кандидати до кінця не розкрили своїх планів і зберегли інтригу. Ворог заявляє про захоплення Григорівки на Донеччині. До Дніпропетровської області залишаються 20 кілометрів. Прибрати радянське імперське з вулиць, міст та сіл України за законом мали до літа цього року. Але процес сповільнився, зокрема, через спротив частини парламенту.
Отже, Америка обирає президента. У розпалі 60-ті вибори глави держави. За ними пильно стежать по всьому світу. Двійка претендентів – демократка Камала Гарріс проти республіканця Дональда Трампа. Та хто стане переможцем – досі загадка. Схоже, і для самих американців. Відсотковий відрив між кандидатами коливаються у межах статистичної похибки. Докладніше про перебіг виборів Анастасія Кокалко розповість. Ось він – пік такої напруженої передвиборчої гонки. Американці стягнулися на виборчій дільниці голосувати за майбутнього президента країни. Запекла боротьба між демократкою Камалою Гарріс та республіканцем Дональдом Трампом завершиться вже за лічені години. Очевидного фаворита немає. Кандидати йдуть нога в ногу. Водночас перші опитування свідчать, що Гарріс таки випереджає Трампа на 4%. Камала Харріс виступає за людей. Дональд Трамп казав багато суперечливих речей, які я просто не підтримую морально, як людина. Тож, коли справа доходить до того, за кого я, то я голосуватиму за неї. Навіть якщо я не погоджуюсь з усією її політикою, але вона буде кращим президентом. Я голосував за Дональда Трампа, тому що хочу безпеки та процвітання для Сполучених Штатів. Я вірю, що президент працює на мене, а не я на президента. Найголовніша причина, чому я голосуватиму за Гарріс, це моє відчуття. Я був республіканцем більшу частину свого життя, але зараз я у конфлікті з цією партією. Та я, як американець, я присягаю на вірність Конституції та на вірність президенту. На моєму капелюсі все написано. Я за те, щоб врятувати Америку. Нам потрібно, щоб наші кордони були закриті. Нам потрібна краща економіка, контроль над інфляцією. Нам потрібно, щоб ця країна повернулася до своїх принципів. Найбільша увага прикута традиційно до так званих хитких штатів. Йдеться про Пенсильванію, Аризону, Джорджію, Мічиган, Неваду, Вісконсин та Північну Кароліну. Це штати, в яких виборці не визначилися, віддадуть свій голос за синіх демократів чи за червоних республіканців. Саме від них фактично залежатимуть результати. Від решти штатів очікування більш прогнозовані. До прикладу, штат Айова – звично червоний, а от Каліфорнія – синій. Кандидат-республіканець Дональд Трамп та його обранець у віце-президенти Джей Ді Венс віддали свої голоси. Кажуть, явка на цих виборах рекордна. Ми хочемо долучити всіх. Ми дуже інклюзивні. У нас є країна, яка переживає лихо. Рівень злочинності пробиває дах. Кордон неначе решето. Люди проходять просто з в'язниць. Серед них 30 тисяч звинувачених у вбивствах. У нашій країні вони не потрібні. Люди це бачать і здається, що консервативна частка суспільства голосує дуже активно. Явка величезна. Мені щойно телефонували з Техасу. Кажуть, що ніколи не бачили нічого подібного. Зараз справа за нами, народе. Я знаю, що є багато хвилювань. Рішення, які ухвалять протягом наступних годин, коли виборчі дільниці закриються, визначать не лише наступні 4 роки, вони визначать майбутнє покоління. У нас є рідкісний шанс обрати нове керівне покоління, новий шлях вперед, повну надії об'єднану Америку, яка вірна нашим цінностям. Ось чому ми сьогодні тут. Кандидатка від демократів Камала Гарріс свій голос віддала достроково за день до офіційного голосування. І зазначила, що останні 48 годин планує провести занореною у спілкуванні зі своїми виборцями. Кількома днями раніше свій голос завчасно віддав і нинішній президент Джо Байден. Уже традиційно переможця спершу оголосять ЗМІ за результатами екзит-полів. Водночас є застереження, що офіційний підрахунок голосів може затягнутися до полудня середи. Переможця цих виборів інавгурують у січні 2025-го. Він або вона стане 47-м президентом Сполучених Штатів. Анастасія Кокалко, 5-й канал. Система голосування у США дуже складна, адже вони голосують не за конкретного кандидата, а за представників від штату, які вже віддають свої голоси за конкретного кандидата. Час роботи виборчих дільниць може відрізнятися у різних штатах, однак у більшості місць вони відкриті з 13-ї за Києвом. У день виборів більшість виборців фізично голосують на дільницях, але частина американців вже віддали голоси заздалегідь за допомогою дострокової системи або голосування поштою. Про ці особливості ексклюзивно для 5-го каналу розповів Роберт Юн, оглядач Associated Press. Давайте послухаємо. Так,
Сьогодні у виборців є кілька варіантів, як і коли вони голосуватимуть. Основними варіантами є особисте голосування на виборчій дільниці в день виборів, дострокове голосування або голосування поштою. There's been some form of absentee voting available to voters. Заочне голосування доступне виборцям ще від заснування держави, а дострокове голосування та голосування поштою існують у тій чи іншій формі вже понад 100 років. Але загальна картина того, як люди голосують, насправді змінилася за ці роки. 1972 року, наприклад, близько 95% людей проголосували особисто на виборчій дільниці безпосередньо у день виборів. Але через кілька років після цього штати почали ухвалювати нові закони про голосування поштою та дострокове голосування. Згодом ми побачили, що дедалі більше людей голосують достроково або поштою. І загальна частка людей, які голосують у день виборів, зменшується. Цей показник різко зріс 2020 року, коли майже 70% виборців проголосували до дня виборів. Це переважно зумовлено пандемією. Another thing we saw in 2020. Ще одна річ, яку ми помітили 2020 року, це те, що питання дострокового голосування та голосування поштою стало дуже політизованим. Раніше такого не було. Роками не було чітких партійних розбіжностей між тим, як люди ставилися до дострокового голосування та голосування поштою. Але 2020 року ми побачили істотні зміни. After that in the 2022 election. Після цього на виборах 2022 року ситуація вирівнялася. Близько половини людей проголосували в день виборів, ще половина проголосувала раніше, підтримуючи тенденцію до зростання, яку ми спостерігали протягом останніх років. Сполучені Штати на межі політичного насилля, але влада готова. Ризики для внутрішньої безпеки США після виборів оцінило видання The Economist. Розмови про громадянську війну вважають порожніми балачками. Однак ситуація гостра. Країна розколота на два політичні табори. Дається в знаки агресивна реклама в медіа та агітація у соцмережах. Ризик заворушень експерти не виключають, незалежно від результату виборів. Зауважили, що сіють неспокій не лише трампісти. Демократам теж не до вподоби зазнати поразки. Водночас фахівці радять не перейматися ризиками. Насилля, якщо і станеться, то буде локальним. До того ж, місцева влада підготувалася. Уроки минулих виборів враховані. Штати вживають профілактичних заходів, створюють канали спецзв'язку для виборчих дільниць на випадок кризових ситуацій. Центр підрахунку голосів переносять у безпечні місця. У Філадельфії його навіть оточили колючим дротом. Загалом система безпеки поліпшилася, вважають у виданні. Інциденти, втім, уже спалахують. Поки що вони пов'язані лише з практичним процесом виборів. У Пенсильванії оскаржили понад 4 тисячі голосів. Фіксують технічні проблеми. На одному окрузі продовжили час голосування, оскільки на дільниці вийшов з ладу сканер для бюлетенів. Результатів виборів у Сполучених Штатах чекають і у країнах Європи. Там побоюються, що у президентське крісло знову сяде Трамп. У разі його перемоги готуються до змін у відносинах зі США, пише The Washington Post. Маючи досвід його президентства, європейські чиновники думають, як уникнути торговельної війни, переймаються безпекою і загалом міркують, як поводитися з Дональдом Трампом на дипломатичному рівні. Аналітики кажуть, поведінка Європи очевидна, бо кандидат від республіканців надто непередбачуваний у своїй президентській діяльності. До того ж, найімовірніше, Америка змінюватиме свою зовнішню політику. Чого чекати Європі? Далі у сюжеті. Європа занепокоїлася напередодні виборів у США. На континенті турбулентність. Європейські чиновники ще не знають, якими будуть результати виборів у Сполучених Штатах, але вже готуються до ймовірної перемоги Трампа. Ба більше, його перемоги навіть побоюються, пише американське видання The Washington Post. І це не дивно, кажуть експерти. Європа має гіркий досвід його першого правління. Значна частина європейських лідерів на той час була збентежена і певною мірою вибита з рівноваги, з традиційної для дипломатії, для зовнішньої політики, тоді, коли
Можна було сподіватися на інституції, міжнародні інституції. Можна було сподіватися на сталість політики, на сталість фінансової системи, на сталість реакцій на ті чи інші виклики, які були класичними, стандартними, і на які стандартне реагування зменшувало ризики від тих викликів. Трамп і під час першої каденції своєї виявив себе як руйнівник класичних систем. Його політика була дуже імпульсивна. Часто він то оголошував там торгові війни, то потім несподівано їх закінчував. То говорив, що зітре, наприклад, Північну Корею з лиця землі, то потім називав Кім Чен Іна своїм другом і так далі. Тобто в тому плані і непослідовною була політика і стосовно Європи, тому що були введені певні мета, були певні елементи зміни торгових відносин. Сюрпризи щодо торгівлі у Європі прогнозують і нині. Минулої каденції Трамп запровадив тарифи на сталь та алюміній з ЄС. Нині агітує за найбільше підвищення на цю сировину за останні майже 100 років. Тому європейські чиновники вже метикують, як реагувати у разі непередбачуваних ситуацій і не тільки у галузі торгівлі. Нині Європа менш пристосована до того, щоб мати справу з Трампом, пише видання, посилаючись на європейських політиків. Бачимо, що окремі лідери Європи дуже очікують прибуття Трампа. Зокрема, мова йде про президента Угорщини, про прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, про пана Фіцо, прем'єра Словаччини. Тобто є ряд політиків, які орієнтуються на Трампа, і вони це відверто демонструють, відкрито демонструють. Тому, очевидно, я думаю, що в разі перемоги Трампа може змінитися ось цей такий порядок комунікації. Але він не буде зазнавати якихось кардинальних змін, я очікую. Тому що безпека європейського континенту теж залежить від безпеки саме від присутності Сполучених Штатів Америки. Поведінка Європи очевидна, кажуть аналітики, бо Америка мінятиме свою зовнішню політику незалежно від того, хто прийде у Білий Дім – Камала Гарріс чи Дональд Трамп. Центри впливу переміщуються до Азії. Є загроза з боку Китаю, тому увага США буде там, натомість в Європі Америки стане менше. Повний ізоляціонізм для Сполучених Штатів Америки, він невигідним є з точки зору економіки, тому навряд чи Трамп його буде сповідувати. Тобто, але буде зменшення участі, да? Тобто Сполучених Штатів Америки стане менше. От в світі, в вирішенні якихось певних питань, і до цього треба готуватися. Але це не означає, що вони візьмуть, повністю закриються, скажуть, у нас тут два океани, нас абсолютно нічого не цікавить. Да, такі посили, звичайно, є, але це точно не відбудеться одномоментно і там якось відповідно швидко. А Америки стане менше не лише при Трампі, а й при Гарріс так само. Тому що це і внутрішні певні запити, і це питання перебудови, визначення нових пріоритетів в ситуації, коли є доволі багато різних загроз, в тому числі і з боку Китаю. А тут потрібна комунікація, координація з європейськими країнами. Є проблема Тайваню, і, можливо, війна пряма Китаю і Америки за острів Тайвань. Є проблема Корейського півострова, і відповідно зрозуміло, що Америка буде туди переключатись і в тому плані, і в військовому плані, в оборонному, безпековому. І зрозуміло, що може так статися, що Україна разом з Європою залишиться сам на сам з Росією. Тому Європа має розуміти, що їй дуже важливо вкладати в оборону, в військову сферу, масштабно допомагати Україні, щоб Україна могла вистояти і стати тим щитом, який захистить Європу. Аналітики певні, Європа має ставати більш автономною і ухвалювати самостійні рішення, зокрема про власну безпеку. Сполучені Штати надто довго і надто переконливо були лідером демократичного світу, і та ситуація, яка склалась зразу, зараз вона позначиться безумовно і на ситуації на Близькому Сході, і на ситуації в Південно-Східній Азії, і на ситуації в Європі, і на ситуації, зрештою, в тій війні, яку Росія веде проти України. Європейська стратегічна автономія – це надто довгостроковий проєкт, і за ті строки, поки вона буде набувати свого становлення, Росія може дійти вже до кордонів держав так званого Варшавського договору, а не лише до кордонів, які мав Радянський Союз. Тому нині європейські країни збільшують військові витрати до найвищого рівня з часів Холодної війни. А тамтешні чиновники визнають, що втрата підтримки Сполучених Штатів в галузі оборони завдасть нищівного удару, пише видання. Марта Шакула, 5 канал.
Президент і для України теж. Американці обирають лідера, який 4 роки впливатиме на весь світ. Жодна війна, а може миротворчі зусилля не оминуть уваги Вашингтона. Російська агресія мала особливе місце у цьогорічній передвиборній кампанії. Їй приділяли небагато часу, але щораз це виходило гаряче. Обидва кандидати до кінця не розкрили своїх планів і зберегли інтригу. Дональд Трамп виступає за незрозумілий мир, а Камала Гарріс – за незрозумілу війну. Чого ж очікувати Україні та на кого ставить Банкова, розповість Антон Кучеренко. Аборти, демократія, економіка та безпека кордону – головні теми цьогорічних виборів у США і водночас наріжні лінії розлому між двома кандидатами – Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Хтось підтримує надання прихистку мігрантам, а для іншого – це беззаперечне табу. Комусь імпонують високі податки для багатіїв, а дехто – всіма руками за їх зменшення. Однак поміж головних тем протиснулась одна – не така важлива для американців, але вирішальна для українців. Хто ж із кандидатів більше підтримує допомогу українському війську у боротьбі проти Росії та менше підіграє Путіну? Це такий нешуточний вопрос. Однозначної відповіді немає. У вирі кампанії тема України виринала не так часто. Подекуди її перекривав гамір більш гучних міжнародних та внутрішніх подій. За роки вторгнення від потреб України втомилася й американська аудиторія. Кандидати це розуміли. Тому від липня говорили про війну лише за виняткових умов. Обидва мали клішовані заготовки. Камала Гарріс, наче завчено, запевняла у підтримці Києва, скільки буде потрібно. Трамп торочив, що війни не сталося б, якби він був президентом. Дещо розбавили монохром лише президентські дебати. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Порядок денний Путіна стосується не лише України. НАТО та Європа вдячні за те, що ви більше не президент. Ми зробили все, щоб зберегти здатність Зеленського та українців боротися за свою незалежність. Інакше Путін сидів би у Києві, дивлячись на решту Європи, починаючи з Польщі. І чому б вам не сказати чесно польським американцям, як швидко ви відмовилися б від них заради прихильності диктатора, який з'їв би вас на обід. Вони послали її на мирні переговори ще до початку цієї війни. Через 3 дні Путін увійшов і розпочав війну, бо все, що вони говорили, було слабким і дурним. Ця війна не повинна була початися. Гарріс була посланцем, і вона зробила це. Через 3 дні почалася війна. Ось її талант. На мій погляд, вона гірша за Байдена. Вона жахлива переговорниця. Камала Гарріс успадкувала тему України від свого попередника Джо Байдена, а разом із цим і проблеми. За часів демократів спалахнули війни у Європі та на Близькому Сході. Щоб не схибити, віцепрезидентка небагатослівна. Всі заяви про міжнародну політику дуже обмежені, говорить виважено та майже без конкретики. Трамп погрожував вийти з НАТО. Він заохочував Путіна вторгнутися в країни наших союзників. Казав, що Росія може робити все, що їй заманеться. За 5 днів до російського вторгнення в Україну я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його. Я допомогла мобілізувати понад 50 країн для захисту від агресії Путіна. І як президент я буду міцно стояти пліч-о-пліч з Україною та нашими союзниками по НАТО. Демократка записала підтримку України собі в актив. Хизувалася, ніби згуртувала 50 країн у форматі «Рамштайн». Згадала і про зустріч із президентом України за лічні дні до вторгнення РФ. Що це була за розмова, стало відомо лише нещодавно у матеріалі від видання «Тайм». Зеленський та Гарріс бачились на полях Мюнхенської безпекової конференції у лютому 2022-го. Загрозу вторгнення Росії тоді вже вважали неминучою. Президент вимагав від Штатів пакет превентивних заходів, санкції проти Москви та більше зброї Києву. Гарріс усі вимоги відхилила, а за весь час війни так жодного разу і не відвідала Україну. Як президентка я ніколи не похитнуся на шляху захисту безпеки та ідеалів Америки, тому що в тривалій боротьбі між демократією і тиранією я знаю, де стою і знаю, де належить бути Сполученим Штатам. Дональд Трамп теж не приїздив до України, але у заявах давав волю емоціям. Всю передвиборчу риторику будував на критиці демократів. Будь-які слова, дії та ініціативи все ставив на сміх та засуджував. Дісталося від цієї тактики й Україні. Від самого початку Трамп звинувачував у початку війни адміністрацію Джо Байдена.
Байдена, називав президентську пару нерішучою та немічною, картав їх за горе, яке вони буцімто накликали на Україну. Let's say we did settle. Припустімо, ми б домовилися з Росією 3 роки тому, ще до того, як усе це почалося. У нас би вийшло, якби ми мали розумного президента. Але що ми маємо зараз? 3 роки жахливих бойових дій. Україна абсолютно зруйнована. Мільйони людей, зокрема й чудові солдати, загинули. Прекрасні будівлі з золотими банями знищені і лежать у руїнах. Ви більше ніколи не побачите такого міста, ніколи не зможете його відтворити. Трамп постійно каже, що війні в Україні треба покласти кінець. Щоправда, як саме, за яких умов та якою ціною, тримає у таємниці. Дорікає демократам за розірвання контакту з РФ. Вихваляється, що має гарні відносини з Путіним та Зеленським. Принаймні на словах, обіцяє всадити обох за стіл переговорів. Але Путін наважився. Він не ангел, звісно. Що сталося, це такий жах. Байден і Гарріс спричинили цю ситуацію через свою дурість. Вони її спровокували, але не знають, як звільнитися. Вони замкнені. Я спостерігав за цим бідолахою Байденом напередодні в Організації Об'єднаних Націй. Він не знав, що говорив. Вони не знають, що робити. Це сумно. Вони просто не знають, що робити, тому що України більше немає. Те, що лишилося, це вже не Україна. План Трампа щодо України може стати переосмисленням Мінських угод. Про це від радника експрезидента довідалось видання Financial Times. Водночас оточення Трампа винесло з них кілька уроків. Визнають, що перші Мінські угоди завершилися провалом. Членство у ЄС та НАТО для України не передбачене. Експрезидент натомість воліє відійти від процесу. Весь тягар відповідальності скине на європейські війська. Саме вони забезпечуватимуть процес дотримання угод. Якщо ми переможемо, то я думаю, що матимемо дуже справедливу та швидку угоду. Це має закінчитися. І президент хоче, щоб це закінчилося. І я впевнений, що Путін хоче, щоб це закінчилося. Кандидати мають власну позицію, але на кого ж ставить Київ? Інсайдом поділився наближений до Банкової журналіст Саймон Шустер. У колонці для Time опублікував статтю під назвою «Зусилля України завоювати Дональда Трампа». У Києві не розраховують на позитив від американських виборів. Вважають, що ситуація лише погіршиться, незалежно від результату. Камала Гарріс продовжить чинний курс Вашингтона. Рішучих кроків від неї у питаннях озброєння та санкцій проти РФ Банкова не чекає. Дональд Трамп натомість несе елемент несподіванки та непередбачуваності, а разом із ним і певну надію. Антон Кучеренко, 5 канал. Міністру оборони Ізраїля вказали на двері. Йоава Галанта звільнив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу. Рішення чільник уряду ухвалив особисто. Нью-Йорк Таймс пише, що причини внутрішні. Галант за час війни став впливовою фігурою всередині керівної партії Ізраїлю Лікуд. До неї належить і Беньямін Нетаньягу. Той став розглядати міністра як власного конкурента. На своє звільнення Йоав Галант відреагував спокійно. У соцмережах написав, що безпека Ізраїля завжди була його пріоритетом. Першими боями з північно-корейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. Президент України відреагував на перші бойові зіткнення бійців ЗСУ з північно-корейськими солдатами. Терор, на жаль, може поширюватись як вірус, коли не зустрічають достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північно-корейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. Ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним.